Друзі, я вас знову вітаю. І сьогодні у мене такий продуктивний день, бо бачите, іноді я 2 місяці можу не з'явитися. Сьогодні я вдома в тиші, ніхто не заважає, всі справи відклав на понеділок. І хочу з вами трошечки. З вами разом. Подивимося е, думку е конкретно, Олега Тягнібока, і. Це треба закрити. А і е взагалі позицію партії Свобода, тому що м партія Свобода якимсь дивним чином, да? якщо дивитися м на все, Тверезими очима, не затуманеними ніякою діалогією. Якщо просто подивитися на те, що відбувається, відбувається те, що провідна партія націоналістичного руху в Україні, якою є свобода, вона є, ну хто не знає, самою масовою, самою впливовою партією націоналістів в Україні. Яким чином, позиція таких протилежних полюсів, яким є, наприклад. Партія Петра Порошенка, яка складається і очілюється крадунами і брехунами, і тими, хто знущається над українським народом українською нацією, яким чином в питанні землі позиція партії Свобода, саме впливової націоналістичної партії України, співпала з позицією таких ну, відомих да, брехунів і крадунів, як Європейська солідарність, колишній блок Петра Порошенка і всі ті там недобитки і е, всі ті е, залишки Народного фронту та інших рішал. Пам'ятаєте, що ці люди, е, вони просто е, тупу корупцію Януковича вивели на новий рівень, на більш хитрий, більш такий. Е, Цинічний рівень, коли прапором боротьби за державність України, прапором боротьби за незалежність України, вони за цим прапором ховали діяльність, яка абсолютно нічим від Януковича та його покидьків не відрізняється. Це моя суб'єктивна думка. Повторюю. Я Рустам Ташбаєв, один з головних організаторів, якщо не головний. Першого національного українського конгресу, і я намагаюся е, свою думку донести до українців, до, якщо можна, до широких верств населення, для того, щоб люди могли користувати мій досвід, досвід проживання в західних країнах е, з моєю асиміляцією життя в цих країнах за останню чверть сторіччя. Досить багато років я маю досвіду проживання в сучасних. Суспільствах, вільних людей, і тому моя оцінка і мій погляд можуть дещо відрізнятися від того, до чого люди сильно звикли. Ну, добре, давайте почнемо. Я думаю, з того, що я перевірю, що все нормально. Так, я всіх вітаю. Так, ну, пан Теодор, коли ви мене називаєте вчителем, мені трошечки незручно. Бо все ж таки ви людина похилого віку. Я якби хлопчик з рогаткою порівняю з вами. І трошечки мені воно якось, знаєте, не по собі, коли мене так називаєте ви. Я думаю, що мені теж є, чому у вас повчитися. Так що давайте якось, ну не знаю. Я не можу вам казати, що вам робити, але якось мені це трошки воно не дуже. Бо ніякий я не професор, а просто я ділюся я ділюся з вами тим, що в мене є. Так? Добре, давайте подивимося відео. відео це виступ Олега Тягнібока на 112 каналі, на який його останній час, як я розумію, почали запрошувати частіше, ніж під час, наприклад, пам'ятаєте, коли були голосування під радою, коли жбурляли гранати. А, і давайте подивимося це відео. Ось воно в мене тут є. Що це таке у мене тут? Так, це можна зменшити. А, давайте подивимося це відео. Я одразу попереджу, я буду зупиняти як в нормальному форматі людини, яка якби робить такий стрім. Я буду зупиняти відео і. Коли я буду бачити, що щось таке, що на що я звертаю увагу, якби, на те, що може інші не звертають уваги, але не забувайте, що в мене більш американський погляд на вчинки, на слова, на дії. Я не є людиною того середовища, де, знаєте, коли ходиш там постійно в воді, то може цю воду вже і не помічаєш, так до нього звик. Да? Уявіть людину, яка потрапляє туди вперше, і вона, ой, зачекайте, щось тут у вас мокре, у да? мене я ноги намочив. Отак от ну щось типу того. Да? Добре, давайте послухаємо. Я буду ставити на паузу, я буду зупиняти, коли я буду бачити, відчувати щось таке, що йде повністю ну, в розріз з моїми розуміннями або моїми стандартами. Серед найбільш обговорюваних сьогодні тем це земля. Зрозуміло. Законопроект про відкритий ринок представив у Раді міністр економіки Тимофій Мілованов. Законопроект, який заходив під крики ганьба. Народні депутати на випередження заблокували трибуну, ледь не побилися. Давайте подивимося. Нагадаємо, як це було. Рішення прийнято. нічого не нагадало вам. Я пам'ятаю, коли Володимир Михайлович Литвин, так само під крики, ганьба під, під яйця, які летіли, пам'ятаєте, так? Я пам Накритий парасолькою, люди кричать, пофіг читається по повній програмі, і в результаті ми маємо те, що потрібно певній кількості людей у Верховній Раді. Я пам'ятаю, коли Фракція Свободи була в парламенті, mm -hmm. то такі подібні рішення. Коли хотіли роздеребанити українську державу, коли в тому числі хотіли винести питання продажу землі, продажу стратегічних підприємств, то незважаючи на те, що в нас була фракція всього 37 чоловік, ми не кволу кричали ганьба. А ми реально грудьми, навіть якщо, до, до речі, доводилося фізично застосовувати відповідну силу, але ми не давали. А на цьому місці я зупиню пана Олега Тягнібока і що на цьому місці, про що я задумався дуже серйозно? На цьому місці, я думаю, і я хочу, до речі, піти на сторінку партії Свобода і зрозуміти їх політичну програму. Бо коли людина каже, що в парламенті України, якщо треба, то ми із силою щось там, якийсь результат, досягаємо силою. То а, мені це не схоже на парламентську республіку. Я мешкаю в парламентській республіці. Хто цього не знає, я мешкаю в парламентській республіці під назвою Сполучені Штати Америки. я не пам'ятаю жодного прецеденту або інциденту, коли якесь рішення в Конгресі Сполучених Штатів Америки вирішувалося не логікою і. Якимись аргументами, якимись дискусіями, да? а потім наприкінці голосуванням по іменним, а вирішувалося з силою тих, що когось там не пустити, кудись не допустити, когось там, я не знаю, за руки тримати чи ще щось таке. Для мене е, такі засоби прийняття державних рішень, вони мені здаються дивними. А, можна зараз дуже багато казати про те, що Україна в небезпеці, а, Україна в стані війни, а, можна казати про п'яту колону, можна казати про будь-що: що що те, що, е, начебто, парламент, не відповідає е, ну, воєвивленню населення України. Но ну, парламент обирає населення України. І я хочу загострити вашу увагу, що якщо хтось іде і за гречку за когось голосує і потім отримує у відповідь, або як результат своєї дії закон, який не відповідає е, очікуванням, то я вважаю, що такі люди це заслуговують. Да? Кесарю, кесареве і все таке інше. Ці люди це заслуговують. Коли люди. Не займалися своєю державою, а власним добробутом проходить, ми вже знаємо, 25-28 років і починається біда страшна. Це люди, це заслуговують. Люди повинні знач, відчувати цю біль, робити з неї висновки і. Якщо вони достатньо розумні і зроблять з цього висновки, тоді все виправиться. виправиться. Якщо вони недостатньо розумні, то їхній долі ну, дуже важко заздрати. Добре, і пан Олег Ягнібок розказує про те, пишається тим, що коли приймались якісь рішення, які вони, як фракція, вважали некорисними для держави. То вони не просто кволо кричали ганьба, а вони навіть вдавалися до сили для того, щоб цього не допустити. Я хочу зайти на головну сторінку партії Свобода. Хороша сторінка, дуже добре оформлена. Бекграунд у нас у вигляді відео з приємним виглядом. Так, ну чомусь берегіння одразу заміняється паном Олегом. Не розумію чому. Одразу йдуть медалі медалі людей, які йшли, ризикували своїм життям і пропонували суспільству все, що в них є. Саме дороге це є життя. Так, я так розумію, це надії молоді і все таке. Пан Руслан Кошулинський йде з паном Тягнібоком і паном Ілленком. І е, саме, що перше, от я бачу, одразу, воно мені в очі кидається, це загідне майбутнє без олігархів. Ну, е, що я можу сказати як американець, коли я це бачу? Да? От Я е, спробую зараз відключити такий електричний вимикач е, своєї е, якоїсь все ж таки залишки. Української і навіть радянської ментальності, а просто от як американець, да, як людина не заангажована сильно, що це мені каже? Це мені каже, що люди хочуть мати гідне майбутнє без олігархів. Ну, от тут мені треба зрозуміти, що вони мають на увазі. Олігархів це багатіїв які. Впливають на владу постійно, чи все ж таки загідне майбутнє з багатими людьми, но які не мають такого впливу на владу. Оце б хотілося б розшифрувати. Бо е, олігархи в багатьох країнах все ж таки асоціюються наскільки з людьми, які впливають на владу, а з людьми, які мають багато грошей, да, багато статків і взагалі є королями цілих е, фінансових імперій. І коли я бачу девіз загідне майбутнє, але без олігархів. Якщо олігархи мають на увазі багаті люди, мільйонери, ну мільйонери це взагалі нічого зараз в сучасному світі. Мільярдери і мультимільйонери, які мають сотні тисяч мільйонів. Вибачаю, сотні мільйонів, не сотні тисяч, сотні тисяч це вже мільярдери. Люди, які мають сотні мільйонів доларів або мільярди, це багаті люди, і от я не знаю, от їх. Якщо їх теж відносять до олігархів, то я бачу, що ці люди пропонують не капіталізм і не його класичну систему, а пропонують щось інше. Що це інше, дуже хочеться розібратися. І коли ми з цим розберемося, нам буде легше розуміти легше розуміти, звідки, наприклад, така точка зору у лідера про партію, історія, керівництво, лідер. Ну, давайте про партію. Історія ВЕО Свобода. Соціална. Попередня назва Соціал-націоналістична партія Україна. Поставила в результаті об'єднання активістів національної громадської організації Варта Руху. Студентське братство. Оум спадщина. Українські ветерани Афганістану. Угу. Ви знаєте, да, що радянські війська в Афганістану взагалі були окупантами, да і робили фактично те ж саме, що росіяни зараз роблять на східі на сході України. Я хочу, щоб просто у нас цього були абсолютне порозуміння. Да, в мене багато знайомих, які є ветеранами Афганістану, і мені ну я радий за цих людей, що вони залишилися живі, живі, бо вони туди потрапили проти своєї волі, як правило. Но чимось там сильно пишатися, коли о, на одного радянського солдата загинуло 10 цивільних. Я не рахую якихось там душманів, бойовиків і всіх, хто взяв зброю проти окупанта. Я рахую тільки цивільних осіб. Їх загинуло за історію конфлікта в 10 разів більше, о, ніж радянський солдат. І вони знищувались, якби. Ну, не по законам сучасної війни, скажімо так, це була ганьба СРСР, це була ганьба, це була агресивна війна, така, яка зараз відбувається просто в більш кволому стані проти, проти України. Тому, коли людина каже, я афганець, я там афган пройшов, то для мене це не є ознакою якоїсь високої свідомості цієї людини, або Якоїсь, скажімо так, хоча б антикомуністичної направленості. Ця людина за наказом комуністів у лавах Червоної армії просто була використана в черговому за поході, поході агресорів, захоплювачів, які встановлювали свою більшовицьку ідеологію на територіях сусідніх та там трохи далі держав. Добре, за ідеологічну основу партії взято праці одного з провідників та ідеологів організації українських націоналістів Ярослава Стецька Дві Революції. Зрозуміло, Ярослав Стецько це соратник близький Степана Бандери. В Америці вже, вже в Америці я почув в одній з церков розмову двох дітей. Оуновсів, які конкретно озвучували підозри на те, що Ярослав Стецько та його дружина мали якісь зв'язки з КДБ, я не можу це прийняти за факт. Я не можу нічого цього приймати як за якийсь аргумент, яким я можу користуватися. Правда, мені невідома з цього приводу. Я знаю, що це був соратник Степана Бандера, і він підтримував Степана Бандера, коли почався розкол в організації українських націоналістів. Я не маю на увазі з Маленьківцями, а я маю на увазі вже повоєнний час після Другої світової війни, коли Степан Бандера запропонував рішення третього надзвичайного. Конгресу націоналістів визнати незаконним, надіючим і повернутися до принципу фюрерства і організація, яка за цей час війни зрозуміла як важливо для особис... особливо українців, патріотів східної України, мати не просто програму Україна понад усе, а мати програму Україна понад усе. От з такою конкретною економічною програмою. Бо там люди питали, ну я розумію, це все добре. Західним українцям, якщо пам'ятаєте, по ем, матеріалам ЦРУ було достатньо лише лозунгу Україна понад усе. Східним українцям цього було недостатньо. Східні українці, які приєднувались до ОУН та до УПА, вони задавали більше питань. І їх цікавило, яка буде Соціальна сфера, яку саме Україну ми відстоюємо, за яку саме Україну я готовий віддати своє життя. А не просто, як би, безоговорочно, да? як це було для багатьох західних українських націоналістів. От. І е, Ярослав Стецько підтримував Степана Бандеру е, до кінця в процесах, які я вважаю руйнівними. Вони були руйнівними для організації українських націоналістів, для єдиного фронту спротиву більшовицькій окупації України після Другої світової війни, і закінчилося це тим, що КДБ розправилось як з Бандерою, так і з його головним опонентом в цьому питанні доктором Львом Ребетом. Так що, Ярослав Стецько є так дуже яскравою фігурою. Но сказати, що там позиція Рослава Стицька я повністю повністю підтримую і там безоговорочно, да, там без будь-якої критики, без дрібки солі сприймаю, я таке сказати не можу. 29 вересня 1991 першого роду у Львові відбулися збори ініціативної групи 13 жовта Установчий з'їзд», який проголосив створення соціально-національної партії України. Партія протиставила себе усьому тогочасному українському політикуму. Головою СНПУ було обрано Ярослава Андрушківа. Керівником, керівним органом партії став Комітет уповноважених. У 92-му році партія брала участь в боротьбі за українську церкву. Під охороною загонів СНПУ перебували Свято-Успенський собор Володимира Волинського, свято троцький собор Луцька та інші українські церкви. Під час. Масандрівський год 93 -го року ІСАБУ взяла участь в створенні надзвичайного комітету по рятунку нації держави та в вули... вуличних акціях протесту у столиці. 16 жовтня 95 року Міністерство юстиції України зареєструвало соціално націоналістичну партію е, України Реєстраційне свідоцтво. На виборах 98-го спільно з партією Державна самостійність України створили виборчий блок менше слів. Член комітету Олега Тягнебока було обрано народним депутатом України в Бузькому виборчому окрузі Львівської області. Партія взяла в 2001 році в окремих акціях України без кучми з активної участі партії громадського українського правості відбулися заходи на підтримку премєр міністра Віктора Ющенка. На виборах другого року Олега Тягнебока вдруге обрано в Бурському джерельному виборчому окрузі до Верховної Ради України. СНПУ провела двох депутатів до Львовської обласної ради, отримала мандати депутатів міських та районних рад, міських голів Львівської та Волинської областях. Знаковою подією стала акція Волинь, пам'ятає, яку організовувала Волинська обласна організація партії, акцію спрямовано для вистояння історичної партії Честь української нації проти перекручень польських шовиністів в трактуванні подій 43-го року на Волині. До 2004 році відбувся дев'ятий з'їзд, який ухвалив нову назву партії Всеукраїнське Об'єднання Свобода та обрав народного депутата України Олега Тягнібока її головою. Яким, як я розумію, безсмінно він залишається по сьогодні 15 років пізніше. 4 липня 4 року 10 й з'їзд Вел Свободи заявив про намір створити єдину праву силу в такому складі ВО Свобода, Конгрес українських націоналістів, Організація Українських Націоналістів Бандери та Організацію українських націоналістів, а також підтримка кандидатуру Віктора Ющенка на посаду Президента України. Ну, наскільки я пам'ятаю, Конгрес українських націоналістів і є правонаступником ОУН Бандери. Ну, добре, чомусь я бачу дві однаково одночасово заявлені організації. Це питання треба вивчити. Бо я був під враженням, що закордонні частини ОУН у вигляді жінки-стецька прибули в Україну і передали, як то кажуть, естафету. Нові організації, яку тоді назвали Конгресом українських націоналістів. Або, може, я помиляюся, Конгрес українських націоналістів було створено за кордоном, а потім зареєстровано в Україні. Я не пам'ятаю цих деталей, це можна перевірити. Ну, Добре, Всеукраїнське об'єднання Свобода брало активну участь в президентській виборчій кампанії, борючись за зміну Кумчівського режиму. Так, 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 боротьба. Під час численних зустрічі лідера свободи Тікнібоки з громадськістю сформовано сім Розділів програми захисту українців: геноцид українців 20-го сторіччя подолання наслідків та відновлення справедливості. ОУНПАВ, <coughs> знання та вдячність. Мова захист та поширення, інформаційний простір, звільнення від окупації, державна безпека, міграція, право на батьківщину, енергетика, незалежність та безпека, суспільство, соціальна та національна справедливість. Друзі. Соціальна справедливість це слово сполучення використовують усі соціалісти більшовики. Прихильники марксістської е, доктрини. А, яким чином, в назву одного з пунктів програми, або програми якоїсь, да, або підрозділи програми захисту українців, потрапляє соціальна? Бачите, національна справедливість поки що виключаю це окреме питання. Соціальна справедливість це те, що пропонують зараз. Ко, е, Берні Сандерс, да. Um, ця Елизабет Ворен, які нам розказують тут в Америці, як все буде безкоштовно, як медицина у нас буде все безкоштовно, і ми за це платити не будемо. І коли їх починають питати, а хто ж за це буде платити, де візьмуться гроші? Вони починають розказувати якусь мачнюс, яка все одно приходить до нас, і все одно з нашої кишені це повинно проплачуватися або в тому вигляді, або в іншому, або в вигляді тому, що нам просто роботодавці зменшать зарплату для того, щоб вони. Ну, залишили, залишали таке ж профітабіліті, і при цьому сплачували новий податок, який на них збираються ввести для того, щоб оплачуватися. Це. Тобто це все соціалістична, більшовицька е, маячня. І це все прикривається словами соціальна справедливість, яке е, в тому, як би воно має свій сенс, що. Е, Соціальні різні слої населення. Менш заможні, більш заможні, зовсім не заможні і зовсім заможні. Так? І от соціальна справедливість у вигляді, як це бачать більшовики, марксисти, комуністи, соціалісти, це треба взяти у той невеликий відносно частини населення, яка є багаче, яка по цій драбині вийшла наверх. З них забрати і роздати як би під ним. І хто це буде робити? Тут треба вже наймати або якусь Червону армію, або якесь ВЧК з Жинським, да? або купу державних службовців, додаткових, яких в звичайній країні немає, в такій країні соціалістичні, да? як там Венесуела, Радянський Союз, Північна Корея. Цих посадовців треба найняти, дати їм кабінети, створити їм затишок, дати їм зарплату. Все це лягає, все це лягає ярмом на платників податків. Потім ці державні посадовці будуть розглядати, хто в якій категорії знаходиться, хто у нас дуже заможні, хто у нас середньозаможний, хто у нас зовсім не заможні. Да? Потім вони повинні всіх розділити по цьому принципу. Потім вони повинні якимсь чином. В куток зажати більш заможних, і якимось чином знову вигляді якогось податку або закону у них позабирати гроші і роздати бідним. Як мені відомо, з мого досвіду, з мого рівня навчання, бази знань моїх, це ніколи не працює, це завжди виникає корупція, завжди хтось відкупиться, хтось перекрутить і закінчується це тим, що якщо люди вважали, що в них на шиї було якесь ярмо. Яке, до речі, воно відповідає деяким речам, наприклад, лінощам, небажанню вчитися, небажанню працювати розумови, може якесь розвиток у людини поменше, тому в неї поменше статки. До цього ярма, умовного я б сказав, ярма вже додається справжнє ярмо. Додається справжнє ярмо, і ніхто краще від цього від принципу забрати у багатих розділити серед бідних ще краще. Жити не став і не збагатнів. І оце соціальна справедливість, оце я одразу бачу ознаку комунізму, який марксизму, який проліз в лави партії у вигляді людей, які це писали. Ці люди це писали, розраховуючись на те, що населенню це дуже сподобається. Тобто до населення відношення все-таки продовжується як до Люмпіна, якому як в Древньому Римі треба. Дати хліба до видовищ, і тоді Люмпен заспокоїться і все буде нормально. Мені це не подобається. Ну, добре. Для втілення положень цієї програми зорганізовано багато акцій, подано депутатські запади, підготовлено так про люстрацію, заборону комуністичної ідеології в Україні. Якщо ви забороняєте комуністичну ідеологію в Україні, слово сполучення, соціальна справедливість не повинно бути. Крапка. Крапка. Це навіть не обговорюється. Повторюю ще раз те, що я вам розказав, цьому вчать тут в вищих навчальних закладах, і не тільки в них, а також в вільних джерелах. Тут на Заході вчать. Ті, хто починають розказувати про соціальну справедливість. Уважно за всіми людьми пильнуйте рано чи пізно, вони вам запропонують побудувати СРСР. А, Квітні 8 року свобода презентувала проєкт Національної конституції України, створений на основі програми захисту українців. Тобто, я так розумію, соціальна справедливість там обов'язково була включена. Добре, а, так, тут дуже багато написано всього. Історію свободи, я думаю, можна вивчати далі. Я хочу зайти в Вікіпедію. Подивитися Свобода Political Party. Українською uh, мовою в, в об'єднання Свобода. Так, um, Ukrainian Nationalist Political Party. The party was founded in му році як Social Nationalist Party of Ukraine. Social Nationalist Party of Ukraine, SNPU was a far-right party in Ukraine that would later become Svoboda. The party combined radical nationalism in neo-Nazi features. Okay. Соціал-налістична партія України Ukrainian NX as populist proponent of extreme nationalism. Партія діє як популістичний пропонент екстремального націоналізму. Давайте подивимося, що у нас з популізмом відбувається спочатку. Right wing populist, тобто ультраправий, да, якщо по-вашому перекласти. Ультраправий популізм. right-wing populism, populism, national populism. ультраправий або національний популізм це політична ідеологія, яка комбінує ультраправу політику і популістичну риторику та теми. Риторика дуже часто складається з антіелітних закликів. І опозиції to the preserved Establishment Establishment Esteblishments dominant Group of Elite that Holds Power Authority nation or Organization. Uh, і опозиція для тих, хто якби еліта да, політична в країні. Uh, і також ознакою цього популізму є те, що вони звертаються або говорять uh, з доручення Common People. Common People це. Звичайні люди маси. Тобто коли в Україні така партія починає використовувати слово народ, саме це воно і є. Коли кажуть слово народ, я одразу хочу вам пояснити, я дуже обережно до цього ставлюся, і я не люблю, коли політики жонглюють або використовують слово народ. Чому? Тому що є китайська народна республіка. Є так звана Донецька Народна республіка, є так звана Луганська Народна, народна да? республіка. Є і хотіли зро... не є, а хотіли зробити, мабуть, і Одеську Народну республіку, ще якісь народні республіки. Існує південно корейська Народна республіка. І такі люди, як Путін, теж дуже часто. Слово народ використовують. І ця звичка використовувати це слово замість слів нація або «population», тобто населення, вона мене трошки трошки напружує, коли політики, українські особливо, які заявляють про те, що вони хочуть жити в сучасній країні, вони продовжують народи. Я можу сказати, да, навіть на нашому прикладі, якщо ви пам'ятаєте, я назвав організацію. В Україні українська національна армія, командир Другої Легіону, чи не розчувши, чи не зрозумівши, лише побачивши абревіатуру, він з його легкої руки пішла назва Українська Народна армія. Це наскільки люди звикли до цього означення. Народ, народ. Тобто все, що я назову народ, однозначно одразу. Показує, що народ зі мною, а я з народом, і я як представник народу, і я кажу від народу, і все таке інше. Саме це взяло на озброєння свій час більшовики. І в них було все народне, все народне, а ти елемент, там, ворог держави, ворог народу, ворог народу було поняття, пам'ятаєте, яке використовували для політичного вбивства. Прошарків, цілих прошарків населення мільйонів людей. Тому я коли я чую народ, народне, я дуже дуже скептично до цього ставлюсь. Особливо, коли це каже політик, коли це каже звичайна людина, фермер, солдат, робітник, я ще можу зрозуміти, коли ж політики починають жонглювати словом народне, мені одразу згадується Китайська народна республіка, китайська народна армія. Радянський Союз, Північна Корея і оті незрозумілі пухлини на території України під назвою так званих ДНР та ЛНР. Там кожному з них присутня дефініція народна. Тому я взагалі пропоную людям, які вважають себе українськими націоналістами, трошки від цього вже відходити. Це за звичкою, це йде за звичкою ще від більшовиків, я думаю, так. He's speaking to Common People While both uh, right wing and left wing populists object to what they see as the capturing of liberal democracies by elites. Популісти uh, як крайні праві, так і крайні ліві. В них uh, те, що в них якби, разом іде, це те, що вони бачать, що ліберальна демократія захоплена якоюсь елітою. Ну, наприклад, ви бачили, коли ми заходимо на Стринку Свободи, написано загідне життя без олігархів. Тобто там чітко йде перший же посил на те, що олігархи захопили ліберальну демократію в Україні, і е, їхня риторика направлена насамперед проти них. Популізм of the left also object to the power of large corporations and their allies. While populism on the right normally focuses its attention on immigration. Це дуже важливий момент. Я хочу звернути вашу увагу. Це дефініції міжнародні, якби, да, ну, стандартні, а, популізм лівих не тільки сфокусований на тих політичних елітах, які, за їх словами, наприклад, а, узурпували. Демократичною лібералізм в країні. Да? Він також у лівих направлений проти крупних корпорацій, крупних компаній і їх е союзників. Якщо перекладати буквально. В той час, коли популізм ультраправих зазвичай фокусується на е Питаннях імміграції. Популізм правих, як правило, фокусується на тому, що нація в небезпеці. Он, іноземці їдуть, там євреї захоплюють все. там е Ті ж росіяни, наприклад, мають е великі якісь статки в нашій країні, або там в якийсь вони телеканалах, вони вже пролізли в СБУ, наприклад. Оце е популізм правих, як зазвичай. Но коли? Но коли? Популізм організація заходить туди, де вона починає мочити і лупити корпорації, крупний бізнес, то це вже не править. це лівий популізм. І от я даю вам на роздуми, яким саме, наприклад, популізмом займається, згідно даних з Вікіпедії, займається. «Свобода». Чи це правий популізм? І е, зараз не думайте про слово популізм в негативному сенсі. Вас призвичили, що популізм це обов'язково щось негативне. Ні, популізм це, до речі, е, озвучення популярної думки. Популярної думки, тобто дуже розповсюдженої серед населення той, тієї е, чи іншої країни. Це не обов'язково. Так же, як піар. Ви вас призвичили, що піар це обов'язково щось погане. Ні. Піар взагалі в своєму значенні нічого негативного або поганого в західному суспільстві не несе. До піара ми ставимося абсолютно нормально. Це у вас, піара зробили щось погане, щось негативне. І це у вас тим же словом обозначається, до речі, зовсім навіть інше явище, ніж е, явище на Заході. Я хочу, щоб ви не думали про популіст, що це зараз щось погане. Так, популіст це не дуже добре, особливо в українському політику. Але зараз не думайте про те, що популіст це якесь негативне явище. Ні. Популіст це люди, е, висказують е, думку дуже багатьох людей. Саме тому вони отримують якусь підтримку: правильно? електорально, е, морально, і про що я вам рекомендую зараз замислитися? Це про те, як згідно дефініціям ліво, ультраліво чи лівого соціалістичного, тобто популізму і ультраправо, тобто націоналістичного, де саме така політична партія, як ВО Свобода, куди вона належить: до ультраправих чи до ультралівих? Бо ультраправих немає наступу, немає атаки на крупний бізнес, на корпорації, на міжнародні корпорації. В них немає цього. В них на міжнародні корпорації вони можуть лише робити наступ, якщо це якось впливає, що особи інших національностей потрапляють в їх країну, отримують, наприклад, такі ж самі права, чи ще щось це ультранаціоналістам не подобається. Да? І вони грають на тому, що людям це не подобається. От. Ну саме партія, яка вважається націоналістичною, нехай там не ультра націоналістичною, де вони по своїй риториці знаходяться? Подумайте, чи в лівацьких краях, чи все ж таки у правих? добре, це популізм у нас був. Давайте повернемося до свободи. Вона знаходиться екстремно між правим крилом і ультраправим крилом політичного спектру. Вона вважається фашистською і або антисемітичною партією. Ну, Запам'ятайте, що це написати може хто завгодно. Ліхачов В'ячеслав написав, і на це хтось якби посилається. Ну, на В'ячеслава Ліхачова ми, я думаю, звертати увагу не будемо. І е, те, що тут написали, це з на матеріали цієї людини, е, е, я думаю, це можна не брати до уваги. Штерн, Девід. Е, що Європа означає для українських протесторів? А де Атлантик? де Атлантик теж я хочу сказати, це джерело, яке я особисто підозрюю в співпраці з Russia Today, якщо вони взагалі його не викупили. Так що це ми можемо ігнорувати. Там фашистська та антисемітична, це можна ігнорувати. В той час, коли інші обговорювали неофашистську лейбу, і а в той час, коли інші е, суп. Аспорили, да, суперечили, е, відкинули неофашистський е, ярлик, який намагалися на цю партію повісити, і просто вважають її радикальною. Націоналістичною партією. Я думаю, що оце речення більш ближче до реальності. В 2004 році партія було реформована під ім'ям, яке вона носить зараз. І з тих часів Тягнібок був лідером партії. Перевибори, до речі, в партії відбуваються кожних два роки. З 9 по 10 рік на місцевих виборах в Західній Україні партія набула значно ваги і стала однією з найпотужніших сил локального уряду. І тут іде історія, коли вони скільки, чого. Чого вони а, здобували на виборах, так? І тут вже далі йде більш детальна історія партії, як вони нарешті потрапили до влади через вибори. У 12 році а, дуже велика підтримка була партії. І 14 і 19 роки вибори партія втрачає підтримку. Теж тут всі ці по областям прямо все це розписано. Політичний імідж який партії. Професор політичної науки в києво могилянській академії Олексій Горан – Сказав про те, що дуже багато люди не розуміють з uh, приводу свободи як партії, і партія однозначно не є фашистською, але є радикальною. Uh, Ігор Коломойський впізнаєте це обличчя да? президент об'єднаного єдна... об uh, єврейською спільноти України. От яка в нього посада? Я навіть не знав. Я думав, просто олігарх собі там ходить, каву пити будеш. Не? А він, президент, об'єднаної спільноти єврейської спільноти України, заявив у 2010 році, що партія однозначно поміняла свою орієнтацію, якщо це можна так сказати, з ультраправою в центристську. Політик, політичний науковець Андрея Сумланд предсказує, що партія буде ставати все більш і більш moderate over time. Тобто, з часом вона буде все менш і менш радикальною. І також є віра в те, що свобода поміняється, коли потрапить в Верховну Раду, і. Вони стануть більш такими правильними, якщо можна так сказати, національними демократами. З того часу партія отримувала місця в парламенті і отримувала більше 10% національних голосів 12. -му. 12 виборах в парламент 12 року посол Сполучених Штатів Києві Джефрі Паєт сказав у 14 році, що він був позитивно вражений еволюцією партії Свобода в опозиції і поведінкою партії в парламенті. Вони продемонстрували їхнє демократичне Бонафіде, сказав вам посол. Олександр Мотиль, американський історик. Так, я да, читав цю людину. Я дуже з багатими речами, які ця людина пише. Абсолютно не погоджуюсь. Так, він професор політичної науки в дуже престижному Радгерс Університі в Нью-Арк, Нью-Джерсі, New спеціаліст по Україні, Росії та Радянському Союзі. Но деякі речі, які я від нього читаю, я просто в шоці, чесно кажучи, людина настільки має заангажовану думку, я взагалі дивуюсь, як він отримав таку позицію в такому престижному університеті. Ну, то таке діло. Він, Олександр Мотель, каже про те, що свобо... бренд націоналізму від свободи значно зменшився і, скоріш за все, як результат європейської революції. Що за європейська революція? А, Євромайдан мається на увазі. Окей. Бренд націоналізму зменшився як результат Євромайдану. Тобто він має на увазі, що Свобода підтримала Євромайдан. А якщо ти підтримуєш інтеграцію з Євросоюзом, то якби націоналістична складова, ультраправа складова при цьому зменшується. Членство партії обмежено до етничних українців і довгий період партія не приймала атеїстів. Або колишніх членів комуністичної партії. Е, партію також звинувачили в тому, що вона рекрутує Скінгес, тобто неонацистів і футбольних хуліганів. Е, 29 серпня 13 року Свобода проголосила відкриття. Репрезентивного офіса Етру для Сайнс, Брюсселі. Той же самий адрес Та ж сама адреса, на якій в 2012 році було засновано Європейський центр для сучасної України. Який займається. Покращенням стосунків між Євросоюзом та Україною. Колишні державні посадовці Партії Свобода Ігор Теніг, міністр оборони, діючий. Звільнився за власною ініціативою і його звільнення. Прийнято парламентом після декількох голосувань. Олег Махніцький, генеральний прокурор і адвокат. Олександр Сеч, вайс міністр Андрій Махнюк, міністр екології та натуральних ресурсів. Ігор Швайка, міністр сільського господарства. І колись він був міністром аграрної політики і їжі, фуд, да, їжа, чи що це, продукти, чи продуктове питання України був обраний в Верховну Раду в 2012 році як член ВО Свобода. Свобода ідеологічна база, вона створена з Організації українських націоналістів, лідера Ярослава Стецького. Доктрина двох революцій написана в 1951 році. Є есенцією програми партії. Революція не повинна закінчуватися з створенням української держави. Вона повинна продовжуватися. Поки не буде створено однакові можливості для всіх людей для створення і розподілу матеріалів, матеріальних і духовних ресурсів. І в цьому респекті національна революція є також соціальною. Важливіша кондиція для того, щоб потрапити в партію Свобода, це те, що член майбутнього повинен. Належати українській нації. Добре. Отже, давайте перейдемо на сторінку партії під назвою програма. І почитаємо програму партії Свобода. Я пам'ятаю, що мені здається, я колись присвячував цьому цілий етер. Ну, ми зараз. Швиденько, давайте продивимося. Я хочу за того, що я вже побачив дві ознаки лівацтва, який вам продемонстрував. Я розумію, що багатьом вже хочеться спати. І е, будете потім дивитися в запису. Нічого страшного, якщо ви підете. Е, дві, д, два е, дві вже ознаки лівацтва я побачив. Е, По-перше, це. Популізм, який повинен бути ультраправим, є має ознаки, до речі, ультраліво. Також сама перша сентенція, яку людина читає, потрапивши на сторінку свободи, вона читає про те, що гідне життя без олігархів, але поняття олігархів конкретно не окреслене. І мені здається, що там також йде напад на людей взагалі багатих. І по риторики конкретно Олега Тягнібока я постійно це чую і бачу. Добре влада й суспільства, відповідальне народовладдя. Не, не буває відповідальної народовладдя, взагалі не існує такого. Ну, взагалі нема чого сподіватися на а, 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 ентузіазм окремо взятої особи. Нема чого, бо ентузіазм, а, ну, Павка Корчагін це був, е, хто не знає, це все ж таки був фіктивна особистість, його не існувало, був його прообор, сам автор. Цього твору. Но автор твору і Павка Корчагін це дуже різне. По-перше, по-друге, автор твору, так і в нищиті, це і вмер бідний, і так його там тільки наприкінці вже перед самою смертю почали щось там признавати, якісь героїзм за ним. Дуже, дуже жахлива історія. От. І е, е, народовладдя або взагалі державний менеджмент він повинен базуватися на принципах. Які виключають і знижують корупційні ризики як технократично, так і через так, етичні і моральні стандарти, плюс контроль, технократичний і контроль з других гілок влади. Якщо цього немає, то ці слова. Вони мені нагадують знову про те, що Ленін все хотів, як хорошо. Він був дуже хорошим дідушка Леніном. І перші більшовики вони теж були красавці, ідеалісти, Вони все робили правильно. А от потім прийшли вже погані більшовики, да, такі більше, як би не такі більшовики, і почалися репресії, і почалося те. А взагалі все було правильно. І от таку хорошу ідею взяли якісь нехороші люди. Спаганили так. Шановні, треба мати таку ідею, яку ніякі люди споганити не можуть. От. І будь-які соціалістичні принципи вони передають ініціативу державі над окремим громадянином. І оце чому деякі моменти, в яких свобода задіяна, я бачу в цьому лівацтво або соціалізм. Добре, економічний націоналізм, деолігархація, соціальна справедливість та самодостатність місцевих громад. От. Другий пункт програми це саме економічні питання, оце ми зараз з вами і подивимося. Бо деолігархізація, я бачу деолігархізацію як усунення багатих людей від впливу на законодавчий процес в Україні. Ще раз, деолігархізація це повинно бути усунення дуже багатих, дуже заможних людей від законодавчого процесу в Україні. Тоді вони не зможуть маніпулювати закони, так як зручно їм і незручно решті людей. Правильно? Коли ж е, пересічному українцю кажуть, де олігархізація, в нього загоряються очки, і він вже себе бачить, як це панський маєток горить, а він з другого вікна витягує рояль і тягне до себе в хату. Нічого не нагадує. 18-19 роки не нагадує минулого сторіччя. От. Соціальна справедливість, я вже сказав, це сентенція марксістів. Соціальна справедливість. Та самодостатність місцевих громад. Тобто місцеві громади повинні, я так розумію, не, не мати справи там, з якимись американцями, ще з кимось. Да? Кожна громада випустить, я так розумію, свій iPhone, створить свій Mercedes. Зробить жіночі прокладки, щоб не закупляти їх десь на заході. І буде повністю самодостатній. Ну, я це так розумію. Що мається на увазі самодостатній, Зараз ми побачимо. Бо якщо не те, тобто це ефтаркія, яку пропонував Гітлер. Тобто, коли, якщо я не плутаю а, дефініцію, це коли третьому рейху ніхто взагалі не потрібен, все вони мають, або це як гацеєнда. Гацеєнда у мексиканців це було. Не просто ферма або хазяйство, це було маленьке королевство, в якому все було своє, їм нічого більше не треба було. Вони все самі собі, там якийсь дом Педро, купа слуг, купа робітників, і, як правило, нараховувало це хазяйство десь 500 людей, як правило, величезний будинок, величезні всі ці діла, на кубі такі були. І вони були більш-менш самодостатні. Вони тканину робили. Ну, ясно, що Дон Педро і своє жінці щось купити, то вони, звісно, купляли де ще там щось може з Англії, десь з якихось інших країн. Но взагалі економічно вони були самодостатні. Так, я розумію, що, мабуть, так, давайте відкриємо і прочитаємо. Ліквідація кланово-олігархічної моделі економіки і демонополізація. Ну, де монополізація, це треба прийняти закони. І зробити правоохоронні органи. І все. Ліквідація клану олігархічної моделі економіки. Ну, саме це і відбудеться. Да. Реалізувати концепцію національної економіки. Я вибачаюся. Концепцію якої національної економіки. Це не та економіка, е яку ви будуєте на теоріях Ярослава Стецька, і ці теорії зразку 1951 року. Це коли українські націоналісти ще не вивчили, ще не вивчили о, диво. Ще на той час в Федеративній Республіці Німеччині або в Західній Німеччині ще не відбулося економічне диво, ще в Японії в 51-му році не відбулося економічне диво. Це дві країни, які на своїх багнетах американці принесли свою економічну модель. Ще раз. Бо не, не, не до кожного, я думаю, доходить так швидко. Ярослав Стецько програму, на якій будуються економічні засади партії Свободи, як я розумію, створив в 1951 році. В 1951 році навіть самі провідні і розумні керівники українського націоналізму ще не бачили дива. Західної Німеччини, коли через 10 років після початку економічної реформи, в Західній Німеччині щез чорний ринок. Все вже з'явилося на полицях магазинів, це називали дивом. Вони ще не чули і не бачили про японське диво. Ну, я думаю, ви вже чули, коли маленькими були там, чи помолодше, про японське диво. Да? Як країна, яку окупували, зруйнували дві атомні бомби на них скинули. Через два десятиріччя стала лідером автомобілі, будівництва, електроники, мотоциклів і багато-багато чого іншого. Це сталося диво за економічною моделлю, яку їм на багнетах принесли окупанти у вигляді армії та Корпусу морської піхоти Сполучених Штатів Америки. Ці люди про це ще не знали. Ці люди ще не розуміли в 51-му році, як працює американська економіка, наскільки вона ефективна, і висновки, висновки з того, з моменту, як в грудні японці напали на Перл Харбор, і як економіка переводиться на військові рельси, і чим країна, яка могутня закінчує війну, вони ще не зробили. Вони ще були в полоні. Тих ідеалістичних вражень, ідеалістичних поглядів 20-х-30-х років, коли створювалася організація українських націоналістів. Одним з прикладів такої наївної моделі економіки, над котрою. Доброзичливо посміхалися аналітики ЦРУ, коли це вивчали, і в своїх коментах вони написали в своїх докладних записках а, політикам американським. Вони написали, що ну, у будь-якої сучасної людини це 1956 рок, хто не знає. Це 1956 рок. Вони написали у будь-якої людини сучасної, яка розуміє, як працює економіка, це може викликати лише посмішку. Так, що ж викликало посмішку у аналітиків ЦРУ? У них викликало посмішку те, коли українські націоналісти писали: маленький бізнес ми зробимо приватним, середній ми зробимо кооперативним, але крупний бізнес повинен залишатися державним. Це величезна помилка. Це спроба зробити гібрид. З класичної моделі капіталізму, лібертаріанства, свободи вибору підприємницькою діяльністю з плановим комунізмом. З цього гібрида нічого не вийде. Навіть мені здається, комунізм в чистому вигляді буде краще. Мені так здається, для населення по наслідкам, ну, не довгостроковим наслідкам, а по е срочним наслідкам, да? він буде краще, ніж у такий гібрид. Бо щось схоже на такий гібрид, ви всі пережили в 90-х роках. От на чому базувався Стецько. І мені зараз зрозуміло так, що партія свободи на 2019 рік не знайшла нічого більш розумного. Ніж далі, бо воно опубліковано зараз. І 19 рік закінчується вже незабаром 20-й Не знайшло нічого, не винаходило, не придумало, не, не навчилося, не переклало, не адаптувало це на реалію українського суспільства. Нічого краще, ніж ідео, ідеалістичні, утопічні погляди людини, яка. За основу своєї книжки взяла те, що ще писалося в 20-30-х роках минулого сторіччя. Шановні автори е, політичної програми ВОО Свобода, ваша програма їй 80 років. Конкретно я не кажу за е, захист мови, це нема е, строку давності е, цьому питанню. Я з цим погоджуюсь. Або важливості людей. Усвідомлювати, що вони є нація, не просто народ чи населення, Но ваша економічна складова, ваше те, як ви людям пропонуєте, які відносини повинні бути між державою і е, пересічним громадянином, як мінімум цьому 80 років. Воно вже давним-давно не відповідає дійсності. І якщо ви не вірите моїм словам. Тоді повірте, відсотку, який Руслан Кошулинський отримав в першому турі президентських виборів. Вас за це жодна людина, яка, хоч щось розуміється в сучасній економіці, підтримати не може. Тому що ви пропонуєте лівацькі ідеї, ви пропонуєте в кращому випадку націоналістичний комунізм, ви пропонуєте якийсь. Незрозумілий гібрид у вигляді нової економічної політики Леніна і махрового комунізму, але під прапором не знаю, батька Махна чи чого ще. У мене таке враження, як в американці, це працювати не буде. У вас за цього. Це одна з причин, чому у вас немає масової підтримки. Це одна з головних причин, чому люди сучасні, люди сучасною освітою. Вас не підтримують, тому що м, ці економічні положення вони є утопічні. І от тепер, а, шановні глядачі, ви можете зайти на сторінку да, прочитати, прочитати тобто ухвалити комплекс законів про повернення капіталу з офшорів, повністю цим погоджуюсь. Ну, не погоджуюсь з тим, що коли Юля Тимошенко, займаючись лівацьким популізмом, Починаю розказувати, що ми, якщо з офшорів все повернемо, то ми одразу виправимо ситуацію з пенсіями. Ні, цю ситуацію з пенсією можна виправити лише тимчасово. тимчасово, щоб виправити ситуацію з пенсією, треба мати валовий національний продукт і зріст економіки. Щорічний, на певному рівні. Коли економіка зростає на 2%, це не зріст економіки, це катастрофа. Чому? Тому що долар в цей час зростає на 4%. Тобто на доларовий перерахунок економіка падає на 2% кожного року, що закінчиться економічним колапсом. Хто цього не розуміє? Це я вже звертаюсь до е, політичної еліти України, самих розумних людей, які м, голосували за Порошенка е, в другому турі виборів. За цим людям я пояснюю, що коли ваша економіка піднімається на гривню, на гривневий еквівалент на 2% в рік, то це означає, що на долари вона на 2% в рік падає, якщо ви цього не знали. І взагалі економіка повинна рости десь хоча б 6%, А в прикладі України, де як то кажуть, поле на оране, не органи, і якщо застосувати всі сучасні реформи, дуже швидко імплементувати всі закони буквально за три місяці, а потім ще шість місяців, наприклад, витратити на те, щоб силові структури України почали ну, хоча б на 60% виконувати свої обов'язки, то зростання економіки такої країни, яка є, як то кажуть, полем на органим, вона взагалі враховується там до 20% в рік, повинна набігати. Бо бурхливо йде зріст економіки країни такої. Розуміло? Добре, друзі, давайте повернемося нарешті до відео. Після мого такого довгого, як би знаєте, пішов в обход і показав, щоб зрозуміти, з чим ми маємо справу. Я одразу попереджую, шановні члени партії Свобода. Якщо ви прийдете і почнете мене тупо обзивати і, або казати якісь фантазії, власні вигадки, на кого я працюю, кому я продався, чи є проект, я вас дуже прошу: не ганьбіть свою партію, не ганьбіть взагалі поняття українського націоналізму. Бо демонструвати таку нездолугість, демонструвати такі... Етичні норми росіян, які обзивають там, принижують, не знаючи людей, не розібравшися нічому, не треба. Не треба. Якщо ви кажете, що ви бендерівці і пишаєтесь цим, будь ласка, я прошу вас це цього не робити, бо я пам'ятаю, як один раз я покритикував пана Ельєнка і пані Тягнібока за ультиматуми і заяви, які... Не мають і не будуть мати абсолютно ніяких наслідків, і е, мене там прибігли просто ну принижути і обзивати. Не треба цього робити. М -м, проблема існує. Проблема низької підтримки провідної, найбільш провідної націоналістичної партії України під назвою ВОС Свобода існує. Є Тажбаїв, нема Тажбаєва, хороший Тажбаю, поганий Тажбаю, чмо Тажбаїв немає значення. Проблема то існує, і я намагаюсь. Я намагаюсь, до речі, якось допомогти, можливо, цю проблему вирішити. Добре, давайте повернемося до відео. Я швиденько перевірю, чи ви ще там. Так, у нас продовжується стрім, і незважаючи на досить пізній час, 67 людей дивиться. Я вам дякую за ваш час. І ми зараз повертаємося до відео. І я буду з вами слухати, що каже Олег Ягнібок абсолютно нещодавно в етері 112 каналу Україна. І я буду зупиняти все ж таки відео і робити деякі свої коментарі як американський спостерігач вводити подібного голосування. Якби ми зараз були в парламенті, ми б не отримали цього дня національної ганьби. Ви послухайте, що Мілованов вам розказує. Він каже власник, український селянин, ми йому нарешті дамо можливість, щоб він купував і продавав землю. Він, що, він нас взагалі за ідіотів вважає? Ми що не розуміємо, що український селянин після впровадження їхньої реформи не зможе купити тої землі. А... Пане Олеже, якщо ви будете бачити цей етер, або вам хтось свободи прийде, і скаже, що Ташбай проводив такий етер, ви зараз займаєтесь самою натуральною е, маніпуляцією. Це неправда. Бо якщо буде вільний ринок землі, і якщо гектар буде коштувати 1000 доларів, нехай буде так, я не кажу, що це дуже дорого, я не кажу, що це дуже дешево, це ціна. Ну, ви ж не хочете, щоб українська земля взагалі нічого не коштували, була за безцінь, Правильно? Нехай буде гектар, і там по прогнозам, нехай середньостатистично, зрозуміло, що це не гектар в місті Києві. Нехай він буде коштувати тисячу доларів. Я особисто знаю багато людей, яких ви називаєте українськими селянами, ні, не алкоголіків. Не алкоголіків, яких такі селяни наймають, ці алкоголіки працюють. Потім, коли їм дають зарплату, вони на 5 днів щезають і приходять назад сині і без грошей, поки вони все не проп'ють. Ні, я їх називаю селянами. Вони наймані робітники. А справжні селяни, справжні селяни, в яких є хоча б трактор. Пан Олег Тягнібок, ви взагалі знаєте, скільки коштує трактор, який ну, більш-менш на ходу, який повинен працювати, да, щось там обрати, щось там робити. Він коштує серйозних грошей. Більш-менш хороший трактор коштує від 8 до 40 тисяч доларів. Один трактор, якщо ви цього не знали. Тому придбати 2 гектара за 2000 доларів українському селянину справжньому, який не бухає там в кущах, а який працює, не так складно. Справа в іншому. Йому треба більше, ніж 2 гектара, але то вже інша справа. Да? І банковська система, верніше її відсутність в Україні як такової. Ну, По міжнародним стандартам, це теж трошки друге питання. Но ми зараз кажемо про те, чи український селянин зможе купити цю землю. Будь ласка, не маніпулюйте і не розказуйте людям, що вони цю землю купити не можуть. Я, наприклад, знаю, як мінімум двох моїх знайомих або дальніх родичів, увіть, в мене є родичі в Україні, да? Но, які Чекають, що нарешті з'явиться закон про продаж землі, щоб вони могли взяти свої тисячі доларів. Вони в них є, вони їх зберегли, Вони живуть скромно, вони працюють, вони зібрали ці гроші, щоб вони могли піти і на свої заощаджені: 10, 15, 20, 25 тисяч доларів. Піти і придбати землю, на якій вже вони зможуть спокійно працювати, спокійно інвестувати в сільхозтехніку і отримувати гарантований прибуток. Не маніпулюйте. Я вас прошу, не зможе. А цю землю куплять представники крупних аграрних холдингів, представники олігархів, латифундистів. Шановний пан Олеже, якщо вам невідомо, вам треба сісти в машину, виїхати з міста Києва, проїхатися по селам, не найближчим, а подалі заїти. І подивіться на всі аграрні землі. Я їздив, дивився, Черкаську область, я дивився, Чернігівську область, Одеську область. Я був в АТО, я бачив неокуповану Донецьку землю, я бачив неокуповану Луганську землю. Я був в Житомирській області, в Київській області, Одеську я вже називав. І Херсонській області я був багато де? Земля оброблена. Земля не пустує. Я знаю, як виглядає? Земля, яка пустує, яка вона зарі... заріща, що на неї росте таке все різне, да? там, там кущі, там вже дерево якесь пробивається, там ще. Ні. Я такого не спостерігав. Я спостерігав, що земля акуратно поділена на досить немаленькі шматки, до речі, побільше, ніж 2 гектара. І вона оброблена. Або вона е, під паром, або вона засаджена, або вона зорана. Я все це бачив власними очами. Це не роблять люди. Які мають право там ну, може орендувати якісь 10 гектарів максимум. Це роблять агрохолдинги. Агрохолдинги вже мають цю землю. Вони вже є користуються як своєю власною. Багато цих агрохолдингів, до речі, контролюються або е, зроблено з застосуванням іноземного капіталу, якщо ви цього не знаєте, я вже казав про американців і арабів, які. Участвують у вас в дуже багатьох агрохолдингах. В цих агрохолдингах знаходяться найбагатші, найбагатші родичі державних чиновників України, конкретна жінка колишнього військового прокурора Матіуса. Вона є власницею гігантського агрохолдингу, який має величезні, я думаю, набагато більше, ніж 212 чи 217 тисяч гектарів землі. Про який ви скажете в цій передачі. Тому, будь ласка, коли з'являється вільний ринок, тоді нема кому носити хабаря, шановний пане Олег, нема кому заносити хабаря, бо ринок вільний. Такий, як ринок, наприклад, житлового фонду України. Да? Він вільний. Його освободили. Колись можна було квартиру лише розміняти. Пам'ятаєте, були державні, ви ж були в Комсомолі, ви ж це. Пан Олег, дуже добре пам'ятаєте. Були кооперативні квартири і були державні квартири, більш нічого не було. З'явився частний приватний житловий фонд в Україні, і все пішло по-іншому. І сьогодні вільно будь-хто да, звісно, в кого є гроші. Да, соціальна справедливість тут, по відношенню до е, дуже бідних людей, не працює, бо Нема у вас ще розвинутого капіталізму і восьмої програми, так званої, яка існує в США. Бо в США, якщо бідна людина, наприклад, емігрувала з України або з Білорусі, і все життя відпрацювала вже пенсійного віку, їй дають так звану восьму програму. І платники податків оплачують житло такій людині. Зрозуміло? Житло все одно приватне, воно як би здається в рент, але цей рент сплачує держава. І людина, соціально не захищена, за вашими поняттями да, соціальної справедливості, все ж таки отримує соціальну справедливість в самій хижій капіталістичній країні світу. От. А ваш цей комунізм з чоловічиським ліцом у вигляді марксизму чи що ви там, він е, е, якось не забезпечує людей. Земля повинна вільно продаватися, так же, як і квартири. Це є нерухомість. Коли нерухомість вільно продається і купляється, це є добре для економіки. Так, це може не добре для економіки зразку 1926 року в уявленні ідеалістів, українських націоналістів, які тоді взагалі ще не бачили моделі, яка працює, а про Гамарицький край чули лише якісь далекі чутки. Знаєте, як це буде виглядати? Бритоголові на чорних мерседесах зі своїм нотаріусом будуть вже приїжджати до селян і будуть там організовувати прямо на місці організацію купівлі-продажі цієї землі. Ми що... Пан Тягнібок, бритоголові на мерседесах можуть також організовувати оренду. Дострокову, до, довгострокову, до речі, якщо не помиляюсь, 49 років у вас оренда зараз. Вони так же само можуть приїхати на Мерседеса і змусити людину підписати за мішок пшона якогось на рік довгострокову оренду на 49 років. Це не є аргументом. Ваше, якщо може, там мерседеси, бритоголові, десь з'являться. Це не є відповіддю. Відповіддю є, що в цій країні не працюють правоохоронні органи. Значить, з цієї позиції треба щось робити і щось казати, а не просто забороняти якісь закони, які є, до речі, ключовими реформами на шляху розвитку України. Треба казати не це, що ось у нас такі наслідки будуть. Ні, це наслідки не реформи цієї. Це наслідки того, що в Україні немає поліції, немає СБУ, є колишній НКВС, яке займається показухою маски шоу, і є купа ментів з Радянського Союзу, які намагаються вислужитися, щоб отримати державне житло. А якщо повезе, то і машинку десь там конфісковано. А якщо добре повезе, то станеш якимось там генералом поліції, то ще, може, якісь додаткові дивіденти. Ось з цим треба боротися, і це треба припиняти. А якщо з цим боротися не можна, тоді, я думаю, партії Свобода, так як зробила партія Азов або Національний корпус, як правильно називається ця партія, мабуть, треба створювати загони захисту. Конституції правопорядку і законності в Україні правильно, і коли з'являються якісь бритоголові на Мерседесах, то я думаю, що на якісь машинах, які ми вам передавали в АТО, повинні з'являтися представники партії Свобода, ветерани, можливо, бойових дій, які повинні робити за поліцію її роботу, бо поліція цю роботу не робить. Ну я це так бачу, а не казати, що от якщо з'являться бритоголові, то і реформу таку проводити не можна. Що буде насправді? А, як це буде вимагати? Але глядача послухаємо, повернемося до цієї теми, тому що це дуже цікаво. Це важлива тема. Дуже важливо. Так, пане Олеже, пан Михайло нам телефонує з Запоріжжя, він вже на пенсії. Слухаємо вам, пане Михайле. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо Запоріжжя. 3 серпня Володимир Зеленський в Туреччині зробив заяву для іноземних бізнесменів. Цитую: ми відкриваємо ринок землі, виставляємо на продаж. 40 мільйонів гектарів української землі кінець цитування. Потім була подібна заява на Ялтинському економічному форумі для іноземців, а також в Японії для японців, де Зеленський сказав, що запрошує японців для освоєння саме кращих у світі у українських чорноземів, і тільки до українців не було жодної заяви крім скупої інформації про відкриття ринку землі. Я зупиню на секунду. Дуже, я розумію, емоційний якби, виступ глядача, і серце болить, і все. Дуже хотілося би, якщо у когось з вас є час, потім і наснага, спробувати знайти виступ пана Зеленського в Японії. Я впевнений, що японську мову він розмовляти не вміє. Я думаю, що він розмовляв англійською, тобто міжнародною мовою бізнесу. Якщо він розмовляв англійською, я зрозумів дослівно, що він казав. Ну, В найгіршому випадку треба буде шукати тоді український переклад, який може бути неточним. Давайте ознайомимося з першим джерелом. Да? Першим джерелом є пан Зеленський. Я хочу послухати, що він казав японським бізнесменам. Чи він взагалі робив доклад, що у нас відбувається реформа нерухомості і земля тепер буде продаватися? Чи він сказав їм: беріть гроші, кидайте своїх гейш, відставте в сторону саке, беріть гроші і гайда в Україну, бо зараз вам там все буде. Щоб ви освоїли наші найкращі землі. Я хочу почути, бо якщо це не так, тоді виходить, що людина ця перекручує, бреше і ем, далі обговорювати брехню чи щось там аналізувати, просто немає ніякого сенсу. Давайте спочатку дізнаємося, що саме казав пан Зеленський. Добре, слухаємо далі. Будь ласка, пане тягне Бог, якщо не зважати на, ваш, на ваші розповіді про вашу діяльність у Верховній Раді. То ваше угрупування Свобода нічим не відрізняється від групування ляшка, Тимошенко, Кличка по абсолютному популізму і злочинній бездіяльності. І чи можете ви тепер все таки встати на захист українського народу? І я вам нагадую, що 21 листопада, через 6 днів, починалися два українських майдани. Тобто, чи ви тепер реально почнете діяти, чи просто будете ходити по ефірах і розповідати те, що ми вже про вас знаємо? Дякую за відповідь. Дякую за ваше запитання. Ну, дивно, ви задаєте запитання. Спочатку на виборах ви за нас не голосуєте, а потім від нас вимагаєте, щоб ми рятували ситуацію. Mm, я тут, до речі, абсолютно повністю погоджуюсь з Олегом боком. Ну, даруйте, будь ласка, нашу позицію по землі ми говорили не один день, не два дні, а протягом десятиліть. І наша позиція позиція свободи є правильна. Як на тепер, як на теперішню ситуацію, якщо дозволите, я в двох словах її охарактеризую. Дивіться, є 71% земель сільськогосподарського призначення. Сьогодні ми говоримо саме про землі сільськогосподарського призначення. Вони діляться на декілька категорій. Перша категорія це є паї, які люди отримали в результаті розпаювання совєтських колгоспів. Це приблизно 70% від тих 71%. Що ми кажемо? Український селянин, якщо він не хоче здавати в оренду або не хоче обробляти ту землю, він може ці паї продати. А кому продати? Не іноземцю чи особі без громадянства, бо це буде дуже велика проблема. А продати державі а, пан Олег Ягнібок зараз знову, я так розумію, за звичкою, чи що це таке, займається маніпуляцією. Він Починає поляризувати питання. Є цей прийом, я не пам'ятаю, як він називається. Можна повернутися до моїх лекцій з логічного та критичного мислення і знайти його. А, пан Олег бере і щось нейтральне, відносно нейтральне, те, що знаходиться посередині, тягне в якусь да, крайні, крайні, як ультраправі, ультраліві, да, Ви розумієте, а, що саме каже пан тягнібок? Пан Тягнібок нам тут дає опцію, що якщо людина не хоче обробляти землю або здавати в оренду, то ця людина буде вимушена продавати цю землю увага, іноземцям та особам без громадянства. Чомусь пан Тягнібок взагалі не називає і навіть не розглядає як опцію, Якщо такий громадянин України, власник цього пая, продасть цю землю другому громадянину України, в якого є паї, нема паїв, але та людина конкретно займається господарською діяльністю, купила трактора, має два плуги, дві жатки. І ця людина так скуповує землю, щоб в нього було більше землі цим займатися. Чомусь, пан Олег цей момент, цю опцію, яка, до речі, і є лише опцією згідно нового закону. Згідно нового закону, іноземець або особа без громадянства не може прийти до українця і купити в нього землю, навіть якщо вони якісь там дуже лагідні між собою друзі. Не може, не має права. Українське законодавство забороняє це робити. І оце, що цей закон абсолютно не дозволяє робити, Залиште поки що питання про те, що через продажного українця прийде якийсь іноземець і щось купить, бо там питання, ключове слово продажного українця, а не іноземця. Там питання на виконання своїх власних законів, продажності, низьких моральних якостей, ну то вже інше. То окрема історія. Зараз історія в тому, що пан Олег Гнібок не каже. Про опцію, головну опцію, яка передбачає цей новий закон: продажу землі одним українцям іншому українцю. Він взагалі про це не згадує. Він одразу все це фарбує в страшенні фарби того, що прийде іноземець. Пам'ятаєте, іноземця Тажбаєва депортована в Росії. Наліваченко казав по телебаченню. Прийде іноземець, або, не дай Боже, взагалі особа без громадянства. Вони, я так розумію, взагалі не люди. І. Українець буде змушений продати. Тому тому пан Олег, який ну, начебто повинен бути ультраправим. І взагалі, що мені цікаво, мені все одно, що будуть зараз казати люди, які там може, обожнюють Олега Тягнібока, я його сприймаю людину, якою вона є. Якщо він каже щось доречне правильне, я абсолютно його підтримую. Коли він каже якусь мачню, я називаю мачнею. в мене нема там цих симпатій, антипатій, там закоханості, ідоли якісь, в мене цього нічого немає. От. Я розумію так, що Свобода, яка була соціал-націоналістичною партією України, взагалі зароджувалася як ультраправа організація, як ну, досить право, як би нахилу організація. І Олег Тягнібок не був тоді, не займав таку позицію лідера. З часом, під час еволюції цієї партії, і змінилася назва, і Олег став керівником цієї партії. І разом з цим може я помиляюсь, але Якщо людина це каже рік за роком, то я думаю, що від нього теж дуже багато чого залежить в політиці партії. Я бачу людину, яка пропонує різновид комунізму. І мені здається, я не кажу, що відбувся там рейдерське захоплення націоналістичною партії України, яка потім ну, називалася соціально-націоналістичною, а потім почала називатися Свобода. Але те, що партія ушла в лівацтво і цим втратила багато підтримки, це, на мою думку, абсолютно однозначно. Це саме справжнє лівацтво. І я не можу зрозуміти, чи Олег Тягнебок і люди навколо нього, старі партійці, і справді переконання таке мають, і справді переконані в правоті того, що вони кажуть по телевізору. Чи вони це вимушені казати, як вони думають, заради того, щоб отримати нових прихильників? І перше, це трагедія. Цієї партії націоналістичного руху в Україні. Друге, це трагедія з таким цинічним ще присмаком, на мою думку. І перше, і другий варіант це просто трагедія. Трагедія тих, хто повірив, хто пішов, хто клав своє життя. Розумієте, не, не обзиваю нікого, не кажу, що людина там непорядна чи ще щось. Я не хочу цього робити. Я просто кажу: це трагедія, якщо очільник. Найбільш впливовою націоналістичною партією України є за своїми переконаннями ліваком. Ну комсомольцем, комуністом, марксистом це дуже погано. Просто він вважає, що до речі, цю помилку зробило багато націоналістів, які підкорилися більшовикам і пішли, вступили в більшовицьку партію, сподіваючись на те, що спочатку ми переможемо як більшовики. Усіх цих царський режим, да, усіх цих біляків, білогвардійців, всіх цих, хто там за Російську імперію. А потім, коли вже буде соціалізм, вже Україна зможе бути незалежною соціалістичною, там комуністичною країною. Вони помилились, вони загинули всі в таборах сталінських. Своєю мрією, яка так ніколи не відбулася. І будь-які прояви соціалізму в. Будь-яких політичних програмах українського політичного простору це гарантія продовження оцих судорог, оцих мук української нації, українського народу, коли він роздрібрений, коли він занадто багатомовний, на мою думку, коли моральні стандарти низькі, етичні стандарти низькі. Це ще довго буде продовжуватися ніякого. Будь-якої знаки соціалізму в жодній програмі проукраїнської політичної партії не повинно бути. Ми не маємо на це права. Ну, добре, давайте слухати далі. Під державного земельного банку. А, що сказав Олег? Тут, на жаль, я зупинив трошки пізно. Олег сказав, що. А... Людина присічний український громадянин, якщо він не хоче обробляти або не може обробляти і не хоче здавати в оренду, він може продати. Но продати кому? Державі. Держава, спеціальний там банк в державі, і от держава в нього купить. В мене питання по якій ціні? По якій ціні? Я не вірю, що держава купить по ціні вище за ринкову, Вільного ринку. Знаєте, вільний ринок, так? Да? Ціни папери рухаються, те туди рухаються, ціна на золото, ціна на мідь. Я не вірю, що держава, особливо така, як Україна, заплатить більше. Америка платить більше, хто не знає цього. Хто цього не знає, Сполучені Штати Америки, гавермент, тобто уряд, уряд Сполучених Штатів Америки. Коли їм треба, наприклад, побудувати новий шлях на військову базу, а військова база, ви знаєте, це є земля державна. І їм треба побудувати новий шлях. Це стратегічне питання, це обов'язково треба зробити. Їм треба побудувати шлях через 5 personal properties, через 5 земельних ділянок, на яких, наприклад, стоять дома, не дай Боже, якісь багатоквартирні і все таке інше. Що відбувається? Представники уряду починають розмовляти з власниками цієї власності. І представники уряду їм пропонують гроші, які більше, ніж трохи більше. Там в них є гайденс, вони дивляться яка маркетова ціна і дають, здається, на 15 чи 20% вище за неї. Для чого це робиться? Для того, щоб якщо ціна вдруг підскочить, чи ще щось, щоб людина не відчувала себе обманути. Так. Це вважається дуже. Класно. Наприклад, у нас зараз будують добудовують вже об'їзну, так звану 202-гу, і вона проходила через деякі приватні, приватні якби, прапорті, нерухомість, об'єкти нерухомості. До речі, ярд, на котрому я паркую свій трак, своїм причепом, величезний ярд, там багато тратів паркується, половину цього ярду. Держава викупала у власників, і власники були на сьому небі від щастя, тому що вони отримали ціну вище за ринкову. Ну, те, що Україна буде купляти за ціну вище, ніж за ринкову, я думаю, буде виглядати таким чином. Я думаю, що державний чиновник України з традиціями українськими. Пане Олеже і інші. Зараз ми вже не про бритоголових на чорному Мерседесі, а зараз ми вже про справжніх злочинців. Справжні. Бо то такий, знаєте, украв випив тюрму, украв випив тюрму. А то справжні злочинці, які тюрми не бачать, там одіяло на крайняк, там носілки, інфаркт, і все в них, як згуся, вода. Як це буде відбуватися? Коли простий українець захоче продати свої 2 гектара, чи скільки там йому комуністи дали, після того, як він. Майже ринкову ціну заплатив лише за оформлення і два роки витратив. І входить 10% тих, хто довів цей процес до кінця. Оцей солянин, якщо він піде до держави з пропозицією, що він хоче продати, я думаю, держава заплатить йому менше за риночну ціну. Обов'язково. Ну, держава ж не дурна. Держава ж у нас як організм в організмі. Держава ж у нас взагалі, як в нашому організмі, якийсь паразит. Оці всі державні чиновники, в них їх треба. Не, го... не треба готувати якісь наради проводити, вони автоматично згуртуються навколо цього селянина і вони занизять йому ціну від риночної. Я впевнений в цьому. Ну, от не знаю, ви знаєте, от зараз я виглядаю, мабуть, дурником, бо в мене навіть немає ніякого наукового обґрунтування того, що я зараз кажу. От чисто вже, чисто по-українськи, чисто емоції. От я впевнений в тому, що якщо пересічний українець, фермер, селянин, без знайомств, без блату, без хабарів піде і звернеться до держави, що він хоче продати цю землю. Ну, бо тільки державі можна, як ви хочете зробити це, пане Олеже. Я впевнений, що йому заплатять менше, ніж ця земля стоїть. Іначе якийсь зиск держави з цього, правильно? А коли захоче цю землю продати інша людина, уявіть собі, людина взяла і якимсь чином набрала цих паїв. Ну, чин різне да? іноді Бритоголові на Мерседесі. Набрали ці паї і має е, чиновника, від котрого залежить ціноутворення на, на ці конкретні землі, які він хоче продати держави. Цей чиновник йому його зарплати завжди буде мало, він буде шукати в Україні. Це традиція чиновнича. В них там прокурори, судді, ви знаєте, да? у нас прокурорша, яка проти нашої організації фальсикувала справу. В неї батько суддя, чоловік поліцейський, там сестра не суддя, а якийсь там секретар суду, вони всі в темі, бо, ну, прибуткова тема, я так розумію. Тобто, чиновник за українську традицію він ще буде поглядати, де ще йому заробити. Зрозуміло, що з цього нещасного, обідно. Ну, як ви кажете, звичайного селянина, він нічого не заробить з його начасниці двох гектарів. А от коли до нього прийде людина, яка набрала в свій час більше гектарів і запропонує, ця людина цьому чиновнику запропонує те, що прийшло з Росії. У вас це називається откат. І в такому випадку цей чиновник зробить так, щоб держава, бо це ж не його гроші, це навіть. Не гроші там якісь незрозумілі, це гроші нас, платників податків. За наш рахунок він купить у такої людини цю землю дорожче. Ну, точно таким чином, як приблизно в три рази дорожче, ніж вони насправді ну, ринкова ціна була, продаються Богдани швидкої допомоги на фронт. Бо вони ну, народні гроші, да? за Богданчик. І е, кишеню Гладковське, там хто Хтосьрчуки, Порошенки. Ну, це давно працює, всі знають, як воно працює. От саме так це буде відбуватися. Я впевнений на цьому. Науково в мене нема цьому доказів. От ви кажете, да, приїдуть там бритоголові на Мерседесі. А я от кажу: коли ви зробите так, що е, українець може, якщо хоче продати землю лише і виключно в державі, то. Одразу я бачу чиновника, який повинен за це відповідати. Його ж треба десь взяти, да? пане Олеже, ви будете цих чиновників наймати, да? ви будете, тобто, не скорочувати державний апарат, який е, піявка на тілі будь-якого народу, навіть американського, а ви будете його збільшувати. Бо тепер треба комісар, більшовик, коженкий, який ну, хоча б землю цю оцінить, да, щоб сказав, скільки грошей дати. Бідняк отримає менше, ніж риночна ціна. Корумпована хижа особа. Через такого ж корумпованого чиновника, якого ми ще повинні туди посадити і сплачувати йому зарплату, отримає більшу. Вони нас погрубують ще таким чином. Потім я вам скажу, що далі відбудеться. Це тільки перша часть Марлізонського балета. Вибачте, що я вам розжовую. але я бачу, що да, простий дальнобойщик-американець і справді знає більше, ніж цілий лідер націоналістичної партії України. Як це не дивно. Потім я вам скажу, це була перша частина марлізонського балета. Да? А друга частина марлізонського балета починається з того, що тепер держава повинна продати цю землю, да? ну, ну, вона повинна користуватися. Держава ж не буде там колгосп, ви ж колгоспу, я сподіваюся, не збираєтесь відновляти. Держава тепер повинна поставити на маркет та продати цю землю. І в мене знову таке враження, що коли прийде за цією землею людина проста, то ця земля. Ця держава, цій простій людині, як автівки право повісити український номер на Ауді, яку ти купив, придбав в Німеччині, продасть в три дорого, ніж була б вільна марк, ну, маркетова риночна ціна. В три дорого запропонує. А коли знову прийде хижа потвора з родичами в судах, прокуратурах, того знає, того знає, і ось відкатик. Він отримає цю землю від держави нашої священної і справедливої втридешево. І отак, що в першій частині марлізонського цього балета, який я вам зараз розжував і на пальцях розказав, що в другій частині нас платників податків буде пограбовано. Буде пограбовано і в першій частині марлізонського балета, і в другій незахищену звичайно, людину. Хижак і в першій частині, і в другій разом з своїм подільником, державним посадовцям, покладуть екстра профіт в карман, і нічого це ваше більшовицьке працювати нормально не буде. Тому що це все засновано на більшовицьких засадах. І ви це більшовицьку маячню людям пропонуєте. Мені дуже шкода, пан Олег, що так багато років пройшло з моменту. Знищення ліквідація Радянського Союзу, но ментальність ваша, як я зараз бачу це конкретно, і тепер нехай на мене біжуть. всі ваші прихильники обзивають, що хочуть роблять мені, чесно кажучи, до спини. Я бачу перед собою ну, справжнього більшовика, який розмовляє українською мовою, є українським націоналістом в цьому сенсі. Він хоче, щоб більшовизм України просто був відокремлений від більшовизма. Росії, ну, no, Неведалес, більшовизм і рис. В чому, коли буде встановлений державний земельний кадастр? Коли буде встановлена правильна, справедлива ціна на українську землю. Коли аудит буде проведений? Шановний пан Олег, що означає правильна, справедлива ціна на українську землю? Мені здається, ви знову торкаєте українців за живе? Да? Бо то несправедливо. Да? А отак от от буде справедливо. Давайте далі почуємо. Будемо знати, скільки в нас землі? правда? І Ціна української землі вона має коштувати не менше, ніж середньостатистична ціна землі, наприклад, в країнах Європи. Пане Олеже, земля в країнах Європи ціна на неї створена вільним ринком. Земля в Німеччині дуже сильно відрізняється ціна на землю в Німеччині, середньо статистично по країні, від ціни на землю в Іспанії або в Італії, наприклад, якщо вам це невідомо. Бо це вільний ринок, це попит і пропозиція, і це також бізнес-клімат в країні. Ніколи українська земля. За таких керівників держави, як були, як навіть зараз, за таких політиків, як зараз, ніколи в цьому корумпованому суспільстві і для вас дуже багатьох буде, мабуть, шоком. І я зараз ображу багатьох, які кричать і мажуть собі обличчя прекрасним українським чорноземом. Да ваша земля. Вона нахер нікому не потрібна в вашій бандитській. країні. Я кажу про бізнесменів та інвесторів. Вона не потрібна, на неї нема такого поповту ажиотаж, який ви зараз штучно створюєте. І я вам поясню. не буде коштувати квадратний метр. або... Гектар землі в Україні, так як він коштує в Німеччині, або хоча б в Греції, Іспанії чи Італії, де вона набагато дешевше. Не буде. Тому що у вас land of lawless, у вас земля без приділу. У вас бритоголові на Мерседесі, кожен куртках, а поліція при цьому буде стояти за. 50 метрів, і дивитися спеціально в іншу сторону, і вдавати, що нічого не бачить. Якщо ви кажете, що може хтось вас там в Україні вважає за дурників, то не вважайте за дурників людей з Заходу. Тут не дурники сидять, і репутація вашої країни, на жаль, крокує на весь світ. Репутація, де нема закону. Де нема справедливості, де нема захисту приватної власності, де треба комусь башляти для того, щоб робити якийсь бізнес. Всі притомні люди цим займатися не хочуть. А хто спробував? Ну, наприклад, як Манафорт. Ось і воно закінчилося. Німці війною йшли на Україну. То пригадуємо, як вони наші чорноземи вивозили туди. В Парижі є музей землі, там куб землі висить, як еталон, найрудючішої землі. Як ви думаєте, звідки? Звичайно, з України. Український солодкий чорнозем. Друге, це є. Ах, пан Олег, я хочу вам ще одне. От я просто в шоці, якого ви високої думки про себе, про країну, там, про якість почви. Все таке. Так, це чорнозем. Так, це одна з самих. Родючих почв на планеті Земля, з цим ніхто не сперечається. Тільки ви в одному відстали, коли німці ще їхали ешелонами, там щось вивозили, то було зовсім по іншому. І сільськогосподарська продукція вона коштувала навіть інакше. Шановний пане Олеже, як ви будете конкурувати, скажіть мені, з фермерами. Штата Каліфорнія, які знімають 6 врожаїв в рік. Шість врожаїв в рік. Нам не треба чекати на сезон полуниці чи вишні. Вони в нас круглий год. Як ви з ними збираєтеся конкурувати? Ви розумієте, що сільське господарство в більшості країн не є прибутковим взагалі. Воно взагалі на дотаціях держави. І воно утримується просто для того, щоб утримувались робочі місця, і для того, щоб був баланс, дієтичний баланс населення. Ви, вам взагалі це відомо? Ви колись про це чули? Чи ви тільки займалися питаннями своєї, власної якби, політичного рейтингу всі ці роки? З чого ви взагалі взяли? Українці, любі, друзі мої? З чого ви взяли? Що якщо Україна буде, і вона є, і буде насамперед сільськогосподарською Україною, то це призведе до розвитку країни, до розквіту і всього іншого. З чого ви взяли? Це все одно, що ви б сказали: от ми будемо вирізати дерев'яні ложки, да, от як росіяни там, ці лапотники, да, і ми їх, оце ці ложки, ми на європейський на американський ринок, і за що цього ми розквітемо. Та ці ложки вже позавчорашній день. Це 16-17, якесь там, ну може, 18 сторіччя. Це в епоху Наполеона. Ці ложки були актуальні. Так само сільське господарство. Штат Айдахо картоплюю, завалює весь світ, шановні! Ви не, бу... не зможете тягатися, і земля вам не допоможе навіть в два рази більш родюча земля не замінить людину, яка в п'ять разів більш ледаща. Або не застосовує сучасні технології, або ну, тупо не вміє працювати. Чого ви вирішили? Що ваша земля має таку цінність? Чого ви вирішили, що Боже, от за рахунок цієї землі... Ото ми заживемо. А про ці, ви згадаєте ці мрії, що це якісь американці прийдуть, все візьмуть у нас в оренду, і ми будемо жити на халяву. І як той, як його, козак, як його там, ні, не Гаврилюк, з цього, Гоголівських цих творів якому вареники саме в сметану, да, і самі в рота літали. От так, от. От мрія, да? от мрія українця, да? от як е, начальник штабу ССС Галічина, да? Українець живе не реаліями, Українець живе тим світом, який він там собі придумав. Це людина в 47-му році написала. Нічого не помінялося, да? от наша земля родюча. От ми будемо самими багатими у світі, просто треба її не продзябати, да? Не дай Боже, бо приїдуть особи без громадянства і її поскупляють. А от якщо вона залишиться у нас в державі, а щоб вона залишилась в державі, щоб її не вивезли в валізах, це треба значить, щоб вона залишилась в державному фонді. От давайте зробимо так. О, хочеш продати державі, хочеш купити тільки у держави. Ну, майже як Північна Корея. І при цьому от тоді ми заживемо. І ми взагалі. Ні, друзі, вам ракети будувати треба. У вас верфі, у вас вихід на Чорне море, вам кораблі будувати треба. Це такий профіт. І ті технології, це шалені гроші, і не треба ніякого чорнозему. І програмісти українські одні з самих лідуючих у світі. Вони зараз повністю в тіні. Я бачив. Е я не знаю, як це назвати. Це фазенда, ну, гацієнда одного українського програміста. Не пам'ятаю, ну недалеко від Борис, Борисполі, не те в Вишнево, не те в Борисполі. Людина працює на американську компанію. Мешкає собі в Україні, дулю показав державі, ніяких, я так розумію, податків не платять, нічого. Працює напряму з американцями, все там якось не знаю, як отримує, через які рахунки і все. У вас айтішники одні з найрозумніших на світі. А ті технології, це взагалі розумові технологія. Не треба пахати, не треба трактором, масло в моторі міняти, не треба людей, цих алкоголіків збирати на посівну. У вас купа, ціла купа резервів, талантів, які призведуть до величезного валового національного продукту. І ваш валовий національний продукт це те, що є потужною політичною позицію у світі потужніми сучасними технологічними, космічними, якщо треба, Збройними силами, сучасними методами транспорту. А земля, а сільське господарство це лише одна з складових цієї величезної картини. Ну, за того, що українців призвичили думати як інфузорії, палочка або нолик. І для того, щоб бути популярним політиком, треба. Я так розумію, підігрувати цієї ментальності, на жаль, дуже розумово обмежених людей. Да? І казати те, що їм подобається. Якому українці не сподобається, коли ви отак от, так от та, ніякими іноземцями, ніякими там особами без громадянства це не дозволимо? І нікому ми нашу матінку землю продати не дозволимо. І те ми не дозволено, і ми взагалі грудю станемо, і ніхто не дійде до трибуни і не буде ніякого голосування. Це ж подобається. В тих у кого в мізках палочка або бублик такий, і все. Більш нічого там нема. дважды там два їх спитати, вони не розуміють, що це таке, бо у них тільки палочка і бублик, все, в них нічого більш нема. Один біт інформації і все. Чорнозем Куб, французький музей. Землі під нерухомістю, угу. наприклад, маєте хату, земля, на якій вона стоїть доло, на якій земля стоїть, присадибна земельна ділянка, селянське особисте господарство. Оця земля, на нашу думку, прошу дуже: продавайте, кому хочете, Шановний пане Олеже, це можна було робити навіть при прибрежні. Я щось взагалі не розумію. В чому, в чому прогрес ваш? В чому ваш прогрес, в чому прогресивність цієї позиції? Я міг продати землю під хатою, хату під землю, і під гаражом і під садибою. Це прибрежні відбувалося. Це є ваша справа. І залишається всього навсього 26% земель сільськогосподарського призначення, які наразі контролює держава, які держава має здавати в оренду українським фермерам в довгострокову оренду навіть з правом родинної... Коли кажете слово держава. Пан Олег, давайте ну, розмовляти мовою сучасності, тобто сучасної реалії в Україні. Повторюю, не того фантастичного світу, який українець собі в голові придумав, а реалії. Сучасні реалії держава це є корупція. Замініть слово держава на слово корупція, і ми почуємо, що ви розкажете. Тобто корупція купляє землю, корупція продає землю. Тоді навіть ті, в кого бінарне там мислення, тобто одиничка і бублік, навіть і задумуються. Я думаю, і скажуть о, о зачекайте, зачекайте щось тут не те. Пачене, отже, основне про що йдеться в тих законах, вони оцю землю хочуть продати, і це правильно пан Запоріжжя говорить. Зеленський, незважаючи на те, що вам розказав, що він буде ставити питання на референдум, чи можуть іноземці купити землю, чи не можуть, але іноземним інвесторам він вже сказав, що ми запускаємо ринок землі, готуйте грошенята і приходьте сюди. A... І далі, якщо дозволите, я хочу, щоб ви розуміли наслідок, коли іноземець купить тут землю. Ми тої землі ніколи вже назад не отримаємо. Тому що в світі. Пан Олег, іноземець або особа без громадянства, або там Рустам Ташбаю своїм подвійним громадянством, або там Вася Пупкін з українським громадянством. Коли придбають цю землю, так назад ви, соціалісти, ніколи її не отримуєте. Ви зможете тільки її купити. Придбати. Вам треба достати грошенята і запропонувати Make me offer, I can refuse. Як було в корисному батьку, Скарсезі. Да? Якщо це земля моя, і я її придбав на законних е, заставах. І якщо ви хочете цю землю отримати від мене, ви мен, від мене її не отримаєте. І так працює по всьому світу. Це в соціалістичних країнах хтось там щось отримує. Там соціальна справедливість існує, да? і взагалі вони всі будують світле майбутнє на чомусь той же Китай, щоб не розвалився, звернувся до класичної капіталістичної моделі економіки. Так от ви нічого від мене, від будь-кого не отримаєте назад. А от придбати у мене ви це можете. Да, пан Олег. Якщо я зможу купити вашу партійну автівку, яка возить вибачте, вашу сраку, от ви захотіли її продати, да, або вас змусили, сказали: тепер вільний ринок, ти не можеш тепер там, мати постійно, наприклад, там, якусь безкоштовну машину від держави чи ще щось. І от вам треба гроші на щось, ви сказали, так. Побратими, товариство, ось я свою машину, не знаю, у вас Мерседес, Ланос, велосипед, що там у вас, що б у вас не було. От я її продаю, бо нам треба от там на вибори да, якісь гроші в тому районі. от Приходить Рустам, дивиться вашу машину, мацає, лапає, да, по колесам постукав, капот відкрив. Подивився, подивився і сказав: Ну, пан Олег, я вам стільки дати не можу, ну, от настільки трошки менше можу дати. Ви погоджуєтесь, Погоджуєтесь. все. бумаги підписали, оформили, оформили. Рустам сів на машину і чухнув на ній, і поїхав. А ви дивитеся так вслід Рустаму, і кажете, товариство! Ви знаєте, що? А ми ж цю машину вже назад ніколи не отримуємо. Ну, ви знаєте, я вам залишу свій мобільний телефон. Ви можете мені подзвонити буквально на наступний день. Сказати: Рустам, ти знаєш, я тобі продав цю машину за 12 тисяч доларів. Ну, я от передумав. І якщо ти мені за ті ж гроші не хочеш повернути, я маю бажання дати тобі там на 500 доларів більше і викупити в тебе її назад. І я думаю, пан Олег, не буде ніяких проблем. Я взагалі людина така добросердечна. Я навіть за ті ж самі гроші можу віддати, якщо ви мені поясните, чому ви змінили свою думку. Ну а якщо ви додасте 500 доларів, то це і є здоровий глуз, це і є вільної да? це і є. Якби я подумаю, слухайте, то я за два дня заробив 500 доларів. Чому б ні? Я піду другу машину пошукаю. І я уявляєте, ви стоїте на дорозі, а Рустам їде назад. Чому? Тому що ви почали грати за правилами вільного ринку. А не за правилами, ми це ніколи не отримуємо назад. Да, ви це ніколи не отримаєте назад, unless хіба що ви за цю землю запропонуєте ринкову ціну? І людині в її плани буде входити, наприклад, за цю ціну її продати. Звикайте до того, як все працює в сучасному світі. Я знаю, що ви не звикли. Ви звикли до соціальної справедливості. Ви звикли, що держава вам повинна постійно щось повинна. Що, ну, щось на халяву ви від держави повинні отримати. Існує святе правило збереження приватної власності. І не дай Господь, ми запустимо сюди на наш український земельний ринок іноземного інвестора, ця земля буде контрольована не українцями, і ми залишимося фактично ні з чим. Пане Олеже. От ви послухайте, що ви зараз кажете. Бо прийдуть іноземці у котрих одна з самих святих. Саме святе правило це охорона, захист приватної власності. І от вони, якщо прийдуть і придбають, вони будуть там розпоряджатися, як вони хочуть, ну, у вас майже з, з язика залітає, а віджати ж ми не зможемо, бо приватна власність буде ну, охоронятися. Да? Ну, ви це намагаєте сказати, чи що? От майже, майже не проговорились. Типа, от вони прийдуть куплять, але вони з собою принесуть правила міжнародні, да, сучасні, де приватна власність охороняється це один з стовпів стабільності і розквиту держави. І ви це зараз виставляєте в якомусь негативі. Якщо прийде іноземець і купить, я вже мовчу про те, що в законі, взагалі іноземці нічого купити не можуть. Ну, нехай буде навіть так. Нехай проведеться референдум, дозволять іноземцям, дадуть квоту. 12 від цих земель можна продати, наприклад, іноземцям. Щоб я б зробив, наприклад, після вирахування скільки конкретно яку квоту треба, яка більш корисна в Україні. Ну, то таке. І ці іноземці з собою приведуть, привезуть, да, внесуть в українське суспільство правила за якою ми не жили. Ми, ж не, ми то не поважаємо приватну власність. Ми ж можемо підвести там якийсь, о, він там отримав це так, і взагалі він такий, а взагалі він не так розмовляє, чи не так вдягається, і можна ж віджати, правильно? ну, Підвевши таке обґрунтування. А тут прийдуть іноземці і вже віджимати не, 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 не а купити назад. От пан Олег, от ви бачите, монолог такий зарядили? І жодного разу, ви навіть не згадали опцію купити назад. Buyback option є така штука, навіть в деяких leasing agreements, тут на Заході. Коли ти в ліс береш якесь обладнання, ти можеш його навіть викупити, або вони в тебе можуть назад викупити. Купа опцій є. Ви навіть це не згадуєте. Ви жодного разу не згадуєте. Ви не сказали, станеться так, що ми з грошами прийдемо, щоб. Запропонуємо це купити назад, і вони нам це не продадуть. Ви цього не скажете, бо це є нонсенс. Бо якщо ви принесете нормальну ціну, вже не кажучи, якщо вона буде там трошки вища, ніж риночна, то вам обов'язково це продадуть. Ну, це буде нонсенс, правильно? Казати, що це не можна отримати назад, і при цьому казати, ну все одно ж, ми викупити це назад можемо. Тому ви це навіть не згадуєте. І ви майже чуть не оговорилися. Ви кажете, придуть іноземці, принесуть з собою правила захисту приватної власності, і, і, за цього, і за того, що приватна власність захищена, ми не зможемо це отримати назад. Я просто в шоці. Ну просто по Фрейду все йде. Купіть назад і все, і нема ніяких проблем. Ну, наш українцям про це казати. Хай українці думають, що все воно безвозвратно. Та жбаєв сіл на та гнібока уїхав, і вже все. Безвозвратно. І взагалі він в Америці живе. Що він знає про Україну? Та українська земля буде контрольована не нами. І е, пан Боже, ви... ким вами буде контрольована не нами? Ким вами земля повинна контролюватися власником цієї землі? Він. Звісно, згідно законодавства, згідно зонінгу, а по-вашому це цільове призначення. Да? Він не може поставити ферму е в житловому комплексі, де всі живуть, строять якісь маєтки, а він там ферму поставить, щоб всім воняло це коров'яче лайно. Правильно? Для цього існує зонінг. Якщо людина згідно з зонінгу все купила, оформила згідно з зонінгу, будує там, або обробляє, або що, чому хтось окрім нього, повинен контролювати. Навіть думки людині не приходить, Це будемо контролювати не ми. Пан Олеже, ну, ну більшовик! Ну я чую більшовика. Як це так ми це не будемо контролювати? Ви що? Ми все повинні контролювати. Ну, ви тут себе не більшовиком будете називати, а ви себе будете ототожнювати з українською нацією. І ви будете давити на ці кнопочки цих слабкості українців, які хочуть відчувати себе нацією, все контролювати в своїй країні. Да? Ну ви ж, же... що ви будуєте? Країну вільних людей? Чи ви будуєте країну людей, які будуть все контролювати, при цьому нічого не мати, все буде в державному фонді і. Ця корупція, всі ці діла будуть продовжуватися далі. Ви повинні для початку для себе визначитися, що ви будуєте. В країні вільних людей, людина, яка придбала землю і не порушує зонінгу, вона контролює, що відбувається на цій землі, а не ви. І ніхто, і лише держава може втручатися, якщо людина порушила зонінг. Наприклад, якщо є, існує Home Owners Association. Якщо я купляю будинок, і я його коли купляю, мене не попереджують, там є HOA Home Owners Association. Асоціація власників будинків. в цьому, конкретно, кварталі, районі. І мені дають правила, що я не маю права робити. Я не маю права своїм величезним траком приїхати і запаркуватися біля власної хати. Чому? Тому що це комерційний фура, і вона портить вигляд. Наприклад. Отут я не можу нічого зробити, бо я не це погодився. Купляючи цей будинок, мене попередили. Там правила Асоціації власників будинків. Асоціація власників будинків забороняє поставити кіоск. Забороняє натягнути якийсь шпагат, якийсь тент і почати там фарбувати, шпаклювати машини. Забороняє мені. На траку, який коштує 195 тисяч доларів, приїхати запаркуватися під моїм власним будинком. Таке є, так? Да? В країнах розвинутого капіталізму, все це є, все це працює. Це треба вивчати, це треба дивитися, пробувати, я не знаю, щупати, мацати, нюхати і втілювати. А не сидіти, із-за того, що не вистачає знань, заміняти їх або брехнею усвідомленою. Або не усвідомлено. Я, я лише одне вам мушу заперечити. Ви знаєте, я би, я би так сильно знаючи наших чиновників, знаючи наш стиль роботи з іноземцями, ну в Києві завод шампанських вин зараз. Чиновників, за, які порушують це за, покарати. Закрив... Зараз закривається так. завод шампанських вин у Києві. Продають бренди обладнання. Люди, купіть хтось. Стоїть завод, бо його просто закриють. Розумієте? От його продають уже німці, нам продають там. Німці вам продають, бо вони задовбалися. Ну, слухаємо далі. З Чорноземом буде те ж саме, з вашим родючим. Якщо чиновники будуть мати такий вплив, як вони мають сьогодні, ви думаєте, якісь дурні поїдуть і будуть це скупляти? Ну, так, да, звісно. В, взагалі, до мінімуму позакривалися. Чому? Тому що вони в цих умовах жити і працювати не можуть. Вони не можуть зрозуміти. Розумієте, так само, якщо... Зайде сюди. Петро, ви і, думаєте, який, що він, мабуть, німець, британець, так, японець. ви думаєте, він сюди зайде для того, щоб працювати. Він стане власником тої землі. І він ту землю буде використовувати виключно в своїх інтересах, а не в інтересах України. Далі, пане Олеже, мій друг, громадянин Сполучених Штатів Америки. Приїхав на свій пай, в Україні. Орендував ще не знаю, скільки паїв. Ну, це було 15 гектарів. То я думаю, що це там, ну, якась сім'я просто взяла паї поруч, і ця жіночка йому орендувала. За якусь там суму він мені називав. А, і він став, ну, будемо так казати, власником цієї землі. Да? Тобто 2,5 чи скільки гектара власної, і ще 15, скажімо так, орендованої. Він би її придбав, якби був закон. Закону нема. Інакше б він її придбав. О. А... Він привіз трактор Джон Дір Сполучених Штатів Америки, йому обійшлося, щоб його привезти 35 тисяч доларів. Він привіз плуг, який тримали на Львівській таможні, десь 30 діб, тому що треба йому було поїхати у Львов і знайти дедушку такого спеціаліста, який написав йому сертифікат про те, що на цей плуг не потрібен сертифікат для возу в Україні. Цей. Клоуновський документ, копія в мене по сьогодні є. Я, я збираю вже ці, як і відповідь СБУ МВС України і Держдепу після того, як мене викрили, да, і збиралися вбити в лісі, я це збираю вже для музею нонсенсу ем, пострадянського простору на території України. От ця людина, як не позвониш, він постійно в полі. Він постійно паше щось, Паше. і в прямому і в переносному змісті слова. Я, от я розумію, що ви вже давно не пахали, пан Олег. Я думаю, що ви, що таке фізична праця, вже трошки підзабули. А цей дядечко, мій знайомий, він трошки старше, постійно щось робив, щось пахав, щось тягав. Два помічника, чи три помічника, найманих робітника, так, алкоголіки, так, ті, хто. Після того, як даш зарплату, зникають. Їх просто він знає, що їх вже 5 днів не буде, тому зарплату треба давати, коли робота зроблена. Він же перестроївся на ці ваші діла. От він власник цієї землі. Яким чином він не, не, не працює сам за вашою думкою комуністичною? Бо це ж куркуль. У комуністів комсомольців це був куркуль. Куркуля треба розкуркулити. Він же власник, він же падло не працює. Скільки куркулів запрягалися і працювали разом з своїми працівниками? Ну, льва Толстого хоча б почитайте, людина ж писала, яка є та Росія набрехала. Ну, якщо в нашому. Розумієте, тут що викривається, кожна людина вона завжди судить трошечки по собі. Я так розумію, якби у пана Олега було б там 50 гектарів землі, він же не працював, він би був землевласником. Правильно, пане Олеже, ви так розумієте? Ну, володіння землею. Ви були б землевласником, і щось би там вже робили, і, мабуть, воно не на користь Україні було б. Да? Чи від паспорту, від громадянства залежить? Поясніть мені, я не можу оцю логіку, я намагаюся, я намагаюся знайти щось логічне в ваших е заявах. Тобто, якщо цю землю купить людина з українським паспортом, то цю землю він буде правильно обробляти, буде сплачувати правильні податки, він буде все робити на користь країні. А якщо приїде, не дай Боже якесь падло з Данії. А чому я згадую з Данії? Тому що датчанин працює в Житомирській області в агрохолдингу. Годує цих корів, і цей мій товариш навіть своє сіно косив під нього і продавав йому, навіть брав більше землі, ну, отримавши замовлення від цієї людини. І той дачанин, іноземець клятий, вже 15 років в Житомирській області корів доїть за сучасними самими технологіями. В нього саме здорові і гарно виглядаючі корови, і це молоко йде. На місцевий маркет та в компанію Denon, виготовник йогурта на європейському ринку. І я забув сказати: він всі податки платить, всі до копійки. Він дачанин. Вони ж ку-ку. Вони звикли за законом все робити. А ви, пане Олеже, мені розказуєте. То я можу. Намагаюся. Тобто, якщо український паспорт, то все буде добре. А якщо це паспорт Данії. То це падло? Ми ж, по-перше, не будемо контролювати цю землю. Ми ж не будемо знати, що він там, падло, оце от. Ну, він же ніколи нічого чесно не зробить, він же щось там буде, якісь афери, якесь те, яке це. Як ви думаєте, пане Олеже, а хто взагалі на українській землі за останні 28 років за національного ознаку навіть? Саме великі аферисти, саме великі зрадники, продажні люди. Яка нація? Ну, нехай будуть євреї. Ладно. Зверніть увагу, що сказав Мілованов. Ми е, е, даємо можливість українцям більше купити землі в одні руки. Слухайте, ну це взагалі є ганьба. Наприклад, в такій державі, як Німеччина, в одні руки більше як 400 гектарів не продають. В Польщі наші сусіди в одні руки не продають більше як 300 гектарів. Ви знаєте, що вони вирішили? 213 тисяч гектарів. Вони в одні руки. Це половина якоїсь області. Що ви таке 213 тисяч гектарів? Це чотири міста Києва. Мені вже страшно. Ну, от якби половина Києва, то це ще куди не йшло? Два Києва це вже. ой-ой, ой це вже так ганебненько. Но чотири Києва. Ганьба. І ви що думаєте? Простий український фермер це купить? Та це не простий український фермер купить. От, власне, їм треба оптом отих 26% продати. Більше того, чому вони поспішають продати? Бо ну, ті, хто при владі, так. вони будуть наживатися з того продажу. Пан Олег, яким чином? Яким чином, наприклад, Володимир Зеленський буде наживатися з цього продажу? Скільки Володимира Зеленського землі? Скільки Володимира Зеленського його власної землі. Як у президента Володимира Зеленського стало більше землі? Ні, Ну може він цар і вся земля з державного фонду належить Зеленському. Тому тоді я погоджуюся з цією логікою: якщо Зеленський цар України, а державний фонд це те, що цар може якби собі класти в Карман, то тоді Зеленський продає цю землю, кладе гроші в Карман, збагачується. Да, це афорист, це схема. Я тоді з вами погоджуюсь. Ну це так чи ні? Якщо це не так, то чому ви починаєте розказувати, начебто це так. Начебто люди, оці, я не кажу, що там всі ідеальні, чи всі чесні якісь, там кожному треба роздивлятися, перевіряти. Я не на секунду не забуваю, з якого вони суспільства. З українського. А що таке українське суспільство? Одне з самих корумпованих у світі? Де брехня це. Щоденний стандарт. Я не кажу, що ці люди, Боже, прийшли Янголи і врятують Україну. Я цього не кажу. Но коли ви кажете, що ці люди будуть наживатися, я хочу почути, яким саме чином. Яким саме чином, наприклад, лідер цього процесу, конкретно Володимир Зеленський, на цьому наживеться. Як наживався, наприклад, пан Порошенко, я знаю. Бо у пара Порошенка є такі, такі, такі статки, такі-такі да? він платить податки. Богданчик збирається за 7 тисяч доларів, а за 36 тисяч доларів продається Міністерство оборони за народні кошти, да, чи кошти платників податків. То тут я бачу, як людина наживається, я бачу, там, який в нього там, нерухомість там, в Іспанії, в Британії. там, ся. Я ж це можу зрозуміти. Ви, ви мені поясніть, як на цьому повинен нажитися Володимир Зеленський. Тоді я, ну, я стану на вашу сторону однозначно, якщо це аферист, який продає українську землю, яка зараз є державною, державно, і кладе гроші собі особисто в карман, Ну, я не знаю. Судити? Каторга, ну, не знаю, розстріл, електричний стілець, ну щось. Ну, оцей турборежим і тому от хочуть здати ту землю. Більше я ще одну вам річ хочу сказати: про лицемірство. Багатьох наших політиків, і в тому числі тих політиків, які сьогодні знаходяться в парламенті, і які не голосували за е, ринок землі. Добре, що вони не голосували. Хоча, як бачите, е, зеленим голосів вистачило. Але якби вони були при владі, я вам гарантую, що вони би голосували. І мотивація їхня не голосувати не в тому, що вони думають за бідного українського селянина і за успіх українського фермера, а за те, що не вони будуть продавати ту землю. Відповідно, зиску особистого в них не буде. Тому багато керівників фракцій, що заявляли, ну ми в принципі за ринок землі, ну але не за такий, як от пропонують е слуги, вони чекають, коли вони, вони чекають, коли самі прийдуть а... до влади, і тоді будуть деребанити ту землю. Просто щоб ви розуміли, оце литилицимівство і ту брехню. Насправді, в час війни, насправді, в такій скрутній ситуації, насправді, коли суспільство є розділене, вирішувати такі питання. І кидати на продаж отих тих нещасних 26% земель сільськогосподарського призначення, які призначені для сільськогосподарського виробництва, це є злочин. Ну ти ж свою матір не продаєш. А... Пане Олеже. Я так розумію. У вас взагалі нема навіть, де ви зупинитесь у своїх гіперболах і алігоріях. Причому тут мати. До землі. Так, я розумію. Так, я читав спогади начальника штабу, дивізії СС Галичина, який писав про те, що земля для українців весь їх свідогляд іде, як я поняв, з того клаптика городу, на котрому вони виросли, в який вони саджали та викапували картоплю. Я це розумію, я можу це зрозуміти. Ну, будь ласка. Так, матір ніхто не продає. Поясніть мені вашу логіку. Тобто, якщо в Америці, іноземець, до речі, Бо коли я купляв свої 20 акрів в Аризоні. У мене була грін-карта. Я був іноземець, я був громадянин іноземної держави, який мав право мешкання в США. Я навіть не мав права приймати участь у виборах президента чи голосувати будь -за кого. Не мав такого права, і мені продали. За 10 днів 20 акрів землі. Не пам'ятаю, здається, 8 гектарів. Це то я хочу зрозуміти вашу логіку, бо ви зараз порівнює, порівнюєте це з матір'ю. Тобто то вони мать продають американці, Вони, тобто українці це дуже високоморальні, високоетичні люди, яким матір не продають. А американці, раз вони продають так землю, то вони мать, значить, продадуть, Да? Ну, я правильно розумію? Ну, ну, Згідно вашої логіки. І, до речі, це був до 2005 рік, і у нас була війна. У нас багато людей йшло, е, воювало, поверталось без кінцівок, поверталося е, в оцинкованих гробах. У нас війна в 2005 році була в серйозному розгарі. Багато тисяч людей загинуло. І в цей час. Ці падлюки продавали іноземцю, мені землю 20 акрів продали. То фігня, що я податок заплатив, то фігня, що я всі послуги оплатив. Держава там з мене три рази отримала. Коли я купляв і коли я втратив, теж держава отримала. Держава, і де ця земля? Я її в чомоданах вивіз кудись, я не знаю, в Закарпатті чи куди я вивіз? Аризонську цю ем, прерівці. Куди я їх вивіз? Куди вона поділась? Як американці її втратили, як держава американська з цього не отримала ніякого зиску. Вони також не контролювали, що я там роблю. Ну вони мені сказали, да, ти не маєш права, якщо ти хочеш поставити якийсь тимчасовий вагончик не більше, ніж на рік, поки ти побудуєш нормальний будинок. Но вагончиків тимчасових мати не можна, бо вони ну, портять вигляд. Маніпуляція, пане Олег, ну на що ви маніпулюєте? Якщо люди продають землю, продають землю одне одному, ще раз повторюю, одне одному. Ви не розумієте цього? Одне одному. Не куплять олігархи багато землі. Ну, куплять скільки їм надо, нажруться. Ну, вони ж не скупили всі трьохкімнатні квартири. Щоб потім вам десь раз дорожче їх продати. Ні. Те саме буде з землею. За землю треба платити податок. Наша тобі земля, яка тобі нічого не приносить. Коли набагато краще там провести якусь там спекулятивну операцію з нафтою і заробити, я не знаю, в 100 разів більше. Так вони куплять якусь землю щоб як мінімум де їх підприємства стоять, щоб бути захищеними по да, сучасним правилам захисту приватної власності. Но Головні покупці на цьому ринку землі будуть саме прості люди. Ну, як прості люди, не люди, які пропивають цю зарплатню, а люди, які відклали 10-15 тисяч доларів. Це не такі вже великі гроші для України, як здавалося б, дивним. Да? У вас бензин дуже дорогий. А пробки в Києві та в інших містах ну, просто шокуючі. А де ці всі люди беруть гроші на бензин? Ну, не можуть вони всі бути прокурорами та суддями, правильно? Ну, я виходив, прям перевіряв і питав: ви прокурор, ви суддя? кажуть, да, ні. Кажу, а як ви оце цілий день кожного дня їздите, ще годину стоїте, цей бензин палиться? Ну, Значить, люди є десь гроші, десь вони беруть, щось крутяться, якось заробляють, Так, те саме і в селі. Чому мешканці села, 70% мешканців села за вільну продаж Землі? Чому? А от керівники партій, які мешкають в містах, які е сраку возять на Мерседесах, там БМВ, Ауді, Яке те село бачить лише тоді, коли треба перед виборами з'явитися перед людьми, да, обличчя своє показати, чомусь вони проти. Чому так? Як можна так маніпулювати? Невже, пане Олеже, ви не розумієте, що це не повага до українців маніпулювати вже в такій мірі, що якщо ви продаєте. При цьому називайте, речі, своїми іменами. Одне одному землю, ну ви цього не скажете, бо тоді ваша сентенція втратить будь-який зміст. Якщо ви продаєте землю під час війни, в такому економічному становищі, а в якому економічному становищі треба вводити вільну продаж землі? Як ви думаєте, пане Олег, в якому економічному становищі вводиться вільний ринок землі, ви це питання вивчали? Під час війни. І ви ж матір не продасте, а землю продаєте. К совісті вже так? да? Фух, це мені нагадує суботніки комуністичні, як нас звали в совісті, якими безсовісні дев'ятикласники 9Б Житомирської середньої школи номер 34 що ми не хочемо йти в той парк і тягати якісь ті чортові колоди. Яка ця. Злоїбуча радянська система не могла якось зробити так, щоб були якісь, я не знаю, парк рейнджерс, і щоб вони цим займалися, а не діти, не школяри використовувалися як безкоштовний рабський труд. Земля для українця, це як матір. Ну невже це не зрозуміло? І це не пафосні слова, товариство. І тому я називаю оце перше читання, хоч це ще не остаточне рішення. Ще має бути друге читання, закон в цілому. Але ми розуміємо тенденцію. Коли вони оголосили перерву, може ви не розуміли, чому оголосили перерву? А я, як досвідчений політик і як людина, яка була в парламент, я знаю. Досвідчений політик, людина, яка була в парламенті. Тобто, ви там в курсі, да, як порушується законодавство України, і от, а чому цей процес ніяк не зупиниться? У нас же є такий, ну хоча б націоналісти в Україні, правильно? Вони голосили перерву. Бо під час цієї перерви вони торгувалися, вони посади пропонували депутатам, гроші пропонували депутатам за те, що ті проголосують. І перед перервою за моєю інформацією, в них було 208 голосів, 210 максимум. А після перерви в них вже з'явилося 240 голосів. Ви вважаєте, що вони вже були? Я вважаю, що під час перерви, а тепер далі дивіться проаналізуйте, ухвалили бюджет, в чиїх інтересах знизили ренту на... Я вибачаюсь, Ось людина написала коментар дуже влучно. І 112 пропустив його, До речі, Олексій, а представте на минуту мораторий на продажу квартир, діє де нужны, потерпі, а то сорос заберет. Це дуже тонкий демонстрація цього нонсенсу, нонсенсу. Який йде від політиків, в яких було достатньо часу, я вважаю, на політичному середовищі, політичній арені України було немало часу, щоб щось кардинально змінити. Слухай, не впорався, моя думка. То виїди в сторону, не заважає інші. В чиїх інтересах, там е якісь інші е зміни в бюджеті зробили. І от співставте з тими людьми, які, е скажімо, представляють в парламенті інтереси тих груп, і ви зрозумієте, в чому був хабар. Пане... І от, власне, я протестую проти, проти такого відношення, проти такої ганьби. Країна в повному хаосі, а вони землю продають. Це є неприпустимі речі. Тому, товариство, треба максимум зусиль. Зорганізувати для того, щоб протестувати і на вулиці, і в парламенті це повинні робити парламентські фракції, не слуги народу, щоб не допустити до цього ганебного голосування в другому читанні. І в цілому, пане ну, давайте. Дивіться, у нас буде запитання від глядача, але за одну секунду я просто. Подивлюся, що нам пише вайбер і дам деяку довідочку. так? Пише пані орендаторам не вигодно покупати землю, вони її пользуються почти даром. якщо б платили справедливу ціну, це нікому в голову не прийшло б її продавати. Так справа в тому, що зараз просто можуть прийти і сказати: ми вам більше нічого платити не будемо. Ви нам її маєте продати. І так, все. То так це, і буде. Це, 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 це сх... Якщо ви віддали комусь землю в оренду, в договорі оренди. Дай... Зупиніться, зупиніться. Я ну, просто вже, фух, я не знаю, як нар... нормальний мозок, от нормальний коншенс може е... такий поток нонсенсу, його мені треба якось е... ну, бачите, зупиняти якісь моменти, розжовувати, розказувати це все. Ну я вже відчуваю оцю навантаження, чесно кажучи. Я орендую цю квартиру, з якої я зараз е... веду цей етар. Я поставив тут меблі, я провів собі інтернет, плачу за все, за воду, за електричество, все я сплачу. У мене є договір оренди. Цей договір оренди підписується, як правило, на один рік, або там трошки довше, або трошки коротше. В залежності, чим довше договір, тим трошки нижча ціна. І в цьому договорі чітко сказано, що відбувається, якщо я перестаю платити. Я скажу, що відбудеться. Мені дадуть. 10 днів для того, щоб забрати звідси свої манатки, бо якщо я щось не встигну забрати, вони поміняють замок. Вони поміняють замок, і я сюди потрапити навіть не зможу. Якщо я за 10 днів звідси не виметусь, я ніколи не повірю, що хазяйновитий українець, яким би забубоним він не був, що він укладе договори оренди, в якому не сказано. Форс-мажорні обставини, так звані, які у вас дуже люблять в кожному договорі тикати, в якому не сказано, що буде відбуватися, якщо орендатор перестає сплачувати оренду. Якщо б до мене прийшли такі хлопці, навіть бриті, нехай вони на Мерседесі приїдуть. Боже, да нехай вони на Феррари приїдуть. Мені взагалі до спини, на чому вони приїдуть, і як вони виглядають? Чого ви лякаєте цих українців? Вибачте, зброю мисливську можна мати в кожній сільській хаті, якщо на то пішло? мене на мого товариша цього сільського зайства спробували наїхати. Один по пиці отримав, другому тикнули стволом прямо в лоба і всі заспокоїлись. Ну, нащо ви це розказуєте? Нащо ви з людей робите вівес якийсь? І якщо б до мене прийшли і сказали, от ми тобі з цього моменту платити не будемо, поки ти нам не продаш чи ще щось, то я скажу: шановні орендатори, хто ви там? Бриті ви там, на бриті, на Мерседесі ви приїхали, на чому ви приїхали? Ось, ось договір оренди. Якщо ви мені не сплачуєте. То через скільки тут вказано? 30, може 60 днів в Україні, я не знаю, може там добрі якісь законі. Вразум це 10 днів, щоб я на своїй власності вашого нічого не бачив. Ні вашої бритої голови, ні вашого Мерседеса, ні вашого трактора, нічого вашого, щоб я не бачив. Бо все, що я побачу, я або знищу. Якщо я побачу Мерседес, я вистрілю пострелю вам радіатора і решітку. Якщо я побачу Лисину, я вистрілю в лисину, не запломбіруйте, як казав Папандополо. Якщо я побачу ваш трактор, я реквізую цей трактор, я визову е евакуатор, вивезу цей трактор на штрафплощадку, поки не заплатите за евакуатор, за штрафплощадку, все його назад не отримаєте. І все. Які проблеми? Я взагалі не розумію, Но тут вівцям. За яких тримають населення України, вівцям, яких нагнали всю студію, бо там вівці сидять і зараз ви це побачите. Чому вівці? Бо коли Шустер впрягся з Матіосом і почав вякати на своїй так званій свободі слова, на цукора, і саджати на очах всієї країни, торнадо в'язницю за таємною змовою, продажна. Морда. Всі ці вівці, вся Україна, да, що кнопочки нажимають. Жодне падло не встало в прямому етері і не вийшло не з залу. І не сказало. Я не буду частиною цього шоу, цієї постановки, цієї несправедливості. Жодна вівця не встала. Жодна вівця не встала. Це вівці. І зараз. Я все відео не продивлявся, але я додивився до моменту, коли вівця, вівці дали слово, і він почав бекати і мекати, і питати, пан Олега, що ж нам очікувати? Що ж нам робити? Вони вам розкажуть, що вам робити і що вам очікувати. Читайте закони, йдіть беріть дозвіл на зброю, знаходьте в собі якісь козацькі гене. Ну, може, мені легше, в мене, може душманське, в мене батько був узбеком. То я такий, ви ж бачите, навіжений, на, на Майдан можу сам вийти. Ще там якось там грицака можу сказати, блядь, там своїм життям відповідаєш за життя там Бубенчика, наприклад. Я безбашений, да, бо в мене, мабуть, ну, узбекські гени, ну, чи американське повітря так впливає на людину. Ну ви ж нащадки, козаків запорізьких, Вояків УПА. Знайдіть це в собі. Візьміть рушницю, прочитайте закону, знайдіть собі те, що у вас ще людське залишилося, і вам не треба якісь е, Тімошенки, тягнібоки, е, шустри для того, щоб ви стали володарями свого власного життя. Вам треба, щоб вам створили для цього умови. Вільний ринок землі це одна з таких умов в будь-якій країні вільних людей. До якої готують всю Україну, Добре, приходить ще... людина і каже: більше я тобі твої там 12-15 тисяч в рік не плачу з цього моменту Ти мені продаси цю землю, і все наші люди на це поведуться, знаючи закупіє. Здадуть а, так. іноді волю, селян щось продати. Я перепрошую за місяць пропити. І таке я бачив, і дуже часто. І після того будуть ходити і казати, що це все, все втрачено. Уявіть собі ситуацію, дивіться. Тобто, якщо людина не є хазяїном нормальним, якщо людини по-більшовицьки з колгоспів і радгоспів, яка земля попала в колгоспів радгоспів, Ніхто не пам'ятає, дайте я е, трошки пам'ять освіжу. Це земля, яку забрали у так званих куркулів. Тобто в когось вже вкрали, віджали, людину вбили, це про погрубування озброєне відбулося, забрали цю землю. Тепер ця земля цьому Люмпіну досталася 80 років. Пізніше. Цей нащадок пітерського робочого пропив. А ви будете. А що? А ви будете що робити? Соціальну справедливість, щоб він не пропив? Та це його доля пропити. Він не є хазяїном цієї землі. Я не кажу власником, хазяїном. Він не є людиною, яка цінує таку можливість в своєму житті. І таких людей багато, і це нормальний процес. Тому вводять св свободний ринок. Тому саме могутні країни у світі мають вільний ринок, щоб дарвінізм соціальний відбувся. Чарт за дарвіна, ви хоча б чули, я сподіваюся. Соціальний дарвінізм. Щоб ті, хто не здатні ні на що, зайняли своє відповідне місце в суспільстві. А не так, як в совку, все навпаки, Талановиті люди сиділи в концтаборах та в'язниці, а самі везучі тікали на захід. А нездатні ні на що бездарі, брехуни, злочинці кайфували за їх рахунок. Там, зараз. Де, зараз от, уявіть давай. собі, що це є, наприклад, от, оцей стіл, це є ця ділянка землі, а там, де двійка, це пай в того селянина. Вони можуть створити умову, що земля навколо буде належати якраз великим агрохолдингам. І хто купить отам всередині, навіть якщо дороги туди немає, люди на шановне, є закон про ізімент, будь-яка приватна власність державою державою або місцевими органами самоврядування. Забезпечується шляхом. Тому, згідно цього закону, коли люди, професіонали, роблять мапи ділянок, вони робляться так, що якась от частинка, я скажу навіть яка, 5 метрів завширшки чи 7 метрів завширшки. Я не пам'ятаю, по-нашому, це 21 фут. 21 фут цієї землі він нікому не продається. Він залишається за графством. Або районом, по-вашому, або областю, або навіть за Києвом. Він залишається за державою. І цим держава виконує Конституцію перед своїми громадянами. Вона забезпечує власнику, що 210 тисяч гектарів, що півтора гектара однакове право мати доступ на шлях, щоб людина в таку ситуацію, яку ви оці страшилки малюєте, не потрапляла. Щоб людини ділянка не була оточена ділянкою сусіда, якщо він з ним не товариш, то він його там задушить нафіг. Він йому виїхати не дозволить навіть. Кудись в магазин, вибачаю, продуктів купити. Він скаже, ти не маєш права на мою приватну власність заїжджати колесами своєї машини і стане з рушницею, куди ти дінешся, згідно вашої так званої логіки. Бо ви з цього всього не знаєте. Ви нічого. Цього не знаєте. Країна дібілів в політиці, країна кугутів в політиці та на державних посадах, якісь забобонні онуки пітерських робочих прийшли до влади в Україні, прийшли до державних посад, і кожне падло, сидить там в себе в райвідділку і ще свої власні закони та Конституцію придумує. І це ви зараз, Олег, демонструєте. На каналі національного телебачення сидите там всім кугутом ведучим продажним. Ще не знаю, що таке 112 сьогодні. І лякалки розказуєте. Ну лякайте, лякайте, там овечки вже налякались. Зараз овечки будуть вас питати: що ж ми робити. Таких речей не прораховують. І не прораховують, що те, що вони називають ринок, ринок та не обов'язково вища ціна. Ринок це може бути в теперішніх українських умовах штучно нижча ціна. І ще один дуже важливий момент: вони зараз розказують, щоб український селянин, який не має зараз, звісно, що грошей, щоб він купив ту землю, ми передбачаємо в бюджеті кредит. Але застава кредиту це є та сама земля. Отже, уявіть собі, селянин купує землю за кредит, вставляє ту землю зразу в заставу. На другий рік згадаєте мої слова? Держава або ті, хто в державі захочуть нажитися, а будуть такі, судячи з того, що зараз відбувається, штучно піднімають ціни на паливо мастильні матеріали, штучно піднімають ціни на мінеральні добрива? А чого у вас держава піднімає ціни на е, нафту? Ну, на перероботку нафти, на бензин, на дізель? А яким чином держава у вас встановлює? Ціну на мінеральне добриво. Яким чином? То може і там вільний ринок, і антимонопольне, антитрастове законодавство та його виконання треба вести, правильно? Не тільки ж ринок землі треба робити. Бо можна було б зробити ринок землі в СРСР. Ну цього було б недостатньо. Він залишився б в СРСР, а ті, хто не хотіли продавати за якусь там ціну, їх би репресували і везли б в Сибір. правильно? Однієї складової недостатньо, треба всі реформи робити. Ну я не розумію, яким чином на ціну на нафтопродукти у вас ну, встановлює або так сильно може вплити держава? У нас не може. На Надобрива, яким чином? Той селянин за рік збанкрутує. І йому доведеться йти в той банк, погашати кредит чим тою самою землею. Ну, так в мене так і сталося, пане Олег, ви ніколи не чули, що таке фрі enterprise? Ви ніколи не чули, що таке капіталізм? Ну, я бачу, що не чули. У вас здивоване обличчя зараз. Я навіть зупинив кадру в правильний момент. Ви знаєте, коли я збанкрутував, в мене було 20 акрів, я вже розказував. Да, 8 гектарів. І як я придбав, за 10 днів, 10 днів і все закінчено. Ну коли я. Займався ще одним ентерпрайзом. У мене була своя тракова компанія. У мене було 5 траків, які перевозили різні там товари по Америці. І я, не зрозумів тенденції ринку, загрався, як то кажуть, від зарплати до зарплати і нічого не відклав. І почалася криза. Закінчилося тим, що я навіть не міг сплачувати за ту землю, яку я придбав. І прийшов банк, прийшов маршал. Представник влади, і цю землю в мене забрали. І банк поставив цю землю на аукціон. І друга вільна людина, моя сусідка, вона сама з Каліфорнії, але придбала землю в Аризоні. Придбала цю землю. Це називається капіталізм. Це називається вільний маркет. Це називається кожен займає своє місце в системі так званої вашої соціальної справедливості. По своїм талантам, по своїм навичкам, по своїй працездатності. Якщо я був дурний, якщо я був недосвідчений, якщо я один проєкт довів до кінця, кинувся за другий та загрався в нього, та занадто багато ризикував там, рано чи пізно цей трест в мене лопнув і я втратив також ту землю. Це нормально. Ну Но ви це так розказуєте. Що ви що? Як же це так? У людини щось заберуть? А як у людей банки забирають квартири там у вас в Україні? Як у вас банки забирають квартири, а причому відсотки, які ці банки давали, ці позики, там, ну, з світовою системою банковською, це взагалі нічого немає. Це... Коли я побачив ці відсотки і ці всі там боротьбу, ці намети передан був, для мене це така екзотіка була. Я взагалі я не думав, що таке навіть існує. Банків, хто та ті самі олігархи, латифундисти або їхні люди, які якраз і зацікавлені в скупці тої землі. Далі вони розказують, ми ту землю зараз купимо, так ніби шляхетно, українці тільки можуть купувати, а іноземці з 2024 року. Схема розказую за безцінь Не всі українці, а ті, хто будуть мати можливості, ті, хто при владі, і при олігархах, скуплять ту землю, а потім у 2024 році. Набагато дорожче, вони ж продадуть іноземцям ту землю. Ще раз кажу, якщо іноземець сюди прийде як власник, це буде трагедія для України. Ми, І ми, ми, ми до цього, давайте ми до цього зараз повернемо. Я взагалі думаю, що Москва була власником всіх ваших земель е, на протязі, скільки там, майже 100 років. Зараз власником всіх ваших земель, повторюю, всіх ваших земель. За винятком там, якогось городика, якоїсь там дрібочки, ціпочки, є корупційна гідра у вигляді державних злочинних чиновників України. А якщо прийдуть німці, поставлять завод Мерседес, такий як Бірмінгем Алабама, да? Штат Алабама, вони поставили, якщо вони створять 35 тисяч робочих місць і будуть сплачувати податки на нерухомість. Бо земля, на якій вони поставлять свої заводи, за неї треба платити податок. Вони не можуть просто взяти і в Німеччину і забрати цю землю. Вони при цьому ризикують всі, бо вони прийшли і вивернули перед вами кармани і поставили ці заводи. А у вас якийсь більшовик прийде до влади і заводи націоналізує. Чи батько махно. Вони ризикують більше, ви нічим не ризикуєте. Вони сплачують медичне страхування за кожного працівника. І вони сплачують з своєї продукції ще величезніший податок, набагато більше, ніж податок на нерухомість бюджету бюджет України. І оце пан Олег, це явище, яке тут промоушен робить американський уряд, який каже Мерседесу: ні, ви свої джипи на американський ринок постачати не будете, поки ви у нас не купите землю і не поставите завод. Тільки тоді ми дозволимо вам клас МЛ продавати на американському ринку. У пана Олега все навпаки. У пана Олега, те, що по сьогоднішній день українці взагалі безправні на своїй власній землі, коли це стосується вільного розпорядження своєю землею, це нормально. А от коли прийде Мерседес, який я знаю і впевнений в тому, що. Не все треба іноземцям дати, і може не половину, і може навіть не четверть, може 18%. Ну вони повинні прийти сюди своїми мерседесами. Щоб не було цих хлопців бритих на цих мерседесах, а щоб були німці заводом Мерседес. Для цього вони повинні придбати і мати в своїй власності землю, як мають німці на території Сполучених Штатів, як мають японці. На території Сполучених Штатів. Це до речі, дві країни, з якими Америка воювала в дуже е, кровопролитній війні, якщо хто забув. Пан Олег пропонує навпаки. І він каже, що якщо таке станеться в Україні, то це буде крах да, і кінець України. Ну-ну. Тому -ну. що є цікаві речі. Давайте глядача, почуємо зараз. Добрий вечір. Добрий вечір, пане Олеже. Тільки що ви нам розповідали вже про наявність так званих летючих добровільних загонів, цих бритоголових, які з добрим дядьком нотарісом їздять по селах і за власним бажанням, імітуючи, кажуть, продайте нам за копійки ці землі, це ще до прийняття закону. Так чого чекати власникам? І Фермерам і власникам земельних наділів очі, очікуючи, маючи на руках жінок, дітей, батьків старих, що їм на, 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 на що е, чекати? Чи надіятися може на поліцію, чи національну гвардію, чи на милість суду, чи може вже треба починати оформляти папери, йти до мисливських магазинів і купувати свої власні рушниці. Дякую. Я вам дуже дякую. Бо у вашому такому запитанні піднято дуже багато болючих проблем. Як можна провадити будь-яку реформу, наприклад, в сфері, в сфері земельних взаємовідносин, коли в нас провалилася реформа поліції? І звісно, що ви до поліції не підете, скаржитися, бо ви розумієте, вони стануть на сторону тих, хто позолотить ручку, а ще гірше. Що в нас провалена судова реформа, і навіть коли вас ту землю тупо вкрадуть, заберуть або перепишуть, ви прекрасно розумієте, що в судах українських при теперішній ситуації ти правди ніколи не знайдеш. Що би я вам порекомендував, якщо ви є фермером або маєте знайомих фермерів, О, дивіться проходили останніми днями акції протесту. Це було декілька е, аграрних організацій. Це були і фермерські організації, організації, які представляють дрібний і середній е, аграрний бізнес. Треба об'єднуватися в такі структури. Ну а звісно, от те, з чим ви завершили своє запитання, що ця влада при такому підході, вони навіть того може не розуміють і не усвідомлюють. Вона може призвести до того: не треба в мисливський магазин ходити і купувати зараз зброю. В нас е, в результаті того, що йде війна. Та Зачекайте, пане Олеже, ну, поліції нема, судів нема. І зброї не йди не купляй. А, іди. Там збираються організації зараз, які протестують, треба туди йти. А потім ви їм скажете, куди їхати, куди йти, да, де збираємося. Ну, окей, війна, да, Далі. Пішла війна, да. Словом, війна можна ну, будь-яку логіку переробити по-іншому. Ну, послухаємо. За найскромнішою статистикою, в людей на руках більше 4 мільйонів одиниць зброї. Більше 4 мільйонів необлікованої зброї. Ви собі уявляєте, чим це все може завершитися? Зеленський собі думає... Я вам скажу, чим це завершиться. Всі в один день. Ви що не знаєте? Шановні українці, пане Олеже, ви що не знаєте? Чим це все завершиться? В один день всі вийдуть і перестріляють одне одного. Це всі знають. Що за нього проголосувало 73% В нього повна підтримка людей. Ну, по перше 73% не від ста, а від тих, хто прийшли на вибори. А по-друге, згідно усіма останніми опитаннями, якраз 73% українців проти так званого ринку землі, а 81% проти е, продажу землі іноземцям. Вони цього що не враховують. Вони що того не розуміють. Розуміють, просто є пане Олеже. А може вони не займаються популізмом? Хоча є там деякі моменти, там соціалізм, лібертарілізм і, і все таке. Може, вони просто роблять те, для чого їх обрали люди? Ви взагалі програму читали політичної партії, да, Слуга народу? Партію, ну, у вас же є партія, да, у вас же є програма. Ви з цією програмою йдете на вибори. Ви читали політичну платформу о, партії Слуга народу? Що там написано про Землю? Ви читали? Які реформи там написано, будуть впроваджуватися читали, чи ні? Чому ви вчите цю вівцю? от що нам робити? О що нам чекати, Оцей почекунчик цей? Чому ви вчите? Що треба подобатися виборцям? Обов'язково, так? Да? Чи треба робити те, для чого тебе обрали? Чи треба робити те, що ти заявив у своїй політичній платформі? Ситуація, коли та команда Зелена прийшла до влади, в них було одне завдання Роздеребанити стратегічні підприємства, їх продати з молотка, роздеребанити землю. До речі, які стратегічні підприємства? Приватне підприємство під назвою Укроборонпром, яке належить Сінарчуку? Належало Порошенко. Рахунок стратегічних oh. підприємств. Oh. Ви знаєте, що з часів Незалежності України було продано 29 тисяч державних підприємств. Ми взагалі не проти приватної власності і не проти того, щоб частина державних підприємств продавалася приватникам. Але ми, Націоналісти Свобода, проти того, щоб продавалися стратегічні підприємства. Так от, люди добрі, подумайте: 29 тисяч підприємств продано. Ми з вами: 29 тисяч підприємств державних продано вчасні руки. А що, їх треба було залишити в державній власності. Ви з цих націоналістів, які навіть не знають, да, що немає жодного завода чи фабрики, який належить Державі в США. Ви кажете, бо підприємство. Підприємство це виготовлення чого, правильно я розумію? Ну, давайте забудемо поки що там енергетичне, все там, складне питання. От те, що береться заготовка, вставляється в токарний станок і щось з нього витачується, і це деталь, яка далі на конвейер, і потім з цього конвейера щось зійде. Це. За вашу думку, повинно бути державне. Коли ви кажете, ми не проти приватної власності, но! І починається. Але і починається. В США нема жодного державного підприємства, жодного державного підприємства. Ракети стратегічні, ядерні боєголовки, атомні підводні човни, танки, літаки, кораблі, космічні апарати, броніки, каски, зброя. Це все приватні фірми. Коли ви вже скажете бай-бай соціалізму? Коли ви вже поцілуєте того Карла Макса до синіх зубів і вже покладете його в могилу і ніколи туди вже заглядувати не будете? Жити не гірше, ніж арабські шейхи. А ми живемо в злиднях сьогодні, українці. Ви що думаєте, з землею буде поінакше? Ви що думаєте, хтось шляхетно дійсно думає про цього простого селянина фермера, як вони пафосно з трибуни парламенту про це говорять? Та ні, товариство. Думають про себе, про свої власні кишені і про тих олігархів, які їх привели до влади і які поставили Пане їм Олег. питання. І не тільки тих, я вже казав, українських, а всякі фонди Сореса, Світові банки і інші, які вже ото сидять і чекають. Ви собі уявляєте, Пане Олег, Сорос, він же такий багатий. Сороса, якщо спитати, скільки в тебе зараз грошей, він навіть відповіді не має. В нього стільки грошей, і це багатьом українським політикам ніяк не зрозуміло, бо ніколи їм не буває достатньо грошей. Вони не знають справжніх богатих людей з Заходу. В яких вже стільки грошей, що їм вже, вони втрачають свою цінність. Для них цінність інша. Комусь позичити, допомогти, комусь дати на освіту, допомогти там, щось робити, щось після себе залишити, якесь хороше ім'я. І оце українським політикам, які про це ім'я ніколи навіть не думали, і яким скільки ні дай грошей. Півтора мільярда доларів, ну вибачте мене, ну це ж астрономічна сума. Все одно недостатньо, все одно треба канали скупати, ботів набирати, в соціальних мережах все це розписувати, до влади рватися, президентські вибори фальсикувати, не можуть вони без цього. І хто такий Сорос? Вам ніколи це не зрозуміти? І все, що ви про нього знаєте, це коли якийсь російськомовний. Дігені з Росії щось там вам розказав на своєму YouTube-каналі, і це все, що ви про цю людину знаєте. Ви нічого не знаєте ані про цю людину, ані про його діяльність. І що він там сидить і чекає, як вашу земельку скупити. Та він же однією ногою в могилі. Він думає не про багатство, він думає про славу. Про Глорії, щоб його ім'я люсо пам'ятало. Но вам це зрозуміти? Ви ніколи цього не зрозумієте, бо ви не знаєте, що таке безсмертя. Ви цього не знаєте. Чим це все завершиться та поговоріть з прибалтом. Ну добре, це це ми ж не перші. Не ви що думаєте, ми в світі перші такі, які запускають ту процедуру. Прибалти кажуть, ми помилку зробили литовців. Послухайте, ми помилку зробили, коли вступали в ЄС, що ми запустили іноземців на ринок землі. Але давайте подивимося, нас до речі, лякають. Бангладеш, так Гондурас, отакі відсталі країни там не існує ринку. По перше, ринок є різний. Я вам вже казав. Може бути ринок землі присадибної демельної ділянки. Прошу, ми ж не проти такого ринку. Далі. В нормальних цивілізованих країнах не тільки обмежено кількість продажу землі. Там дозволяють продавати землю тільки тим людям, які мешкають на тій території, там плюс-мінус 20 кілометрів. Пиць пиздець. А як це вони мені продали? Я ж не мешкав на той території. Боже, які вони дурні, да, ці американці? З Аризони. Аризона це взагалі це якісь дурні. Я ж мешкав в Нью-Йорку, не був громадянином США, і вони мені майже по телефону продали 8 гектарів землі. А, ну це ж недорозвинута країна. Пан Леже розказував вам про розвинуті сучасні країни. Він дуже добре знає, що це таке. Він там роками жив, працював. Вчився, податки платив, дітей вирощував. Він все знає про цивілізовані країни. А я, Нью-Йорк, Аризона, Сполучені Штати Америки. Це ну ви знаєте, ну це ж не цивілізована країна. Це дикий захід, дикий захід, корумпований, гниє. Ось ось-ось ось от там. Ну, ось ось. Ну там, ну, люди помилилися на рік, на два, на 10, на 100, ну ось ось повинен впасти, згнити вже нарешті, і все, і світовий голод буде, і все таке інше. Пан Олежа знає. А ми тут такі тупі в Америці. Да? В 20 кілометрах треба там жити, щоб землю купити, інакше ти її не купиш. Таку мачню навіть більшовики не придумували. Це вже нова планка. То нема проблем. А вони 213 тисяч гектарів в одні руки дозволяють продати. Ну це є просто катастрофа. Берем Канада. 93% землі в державній власності. Ізраїль. Тільки 9% землі держави Ізраїль в приватній власності. В США 40% землі контролює держава, то вони вже розуміють, що це. 93 чи 97% землі в Канаді належать короні. Що це означає? Це означає чисто е дек декларативно. Бо цю землю ти купляєш 500 гектарів, якщо тобі треба. Да? Ой, 210 тисяч гектарів. Є гроші. Можеш платити податки? Купляй. При цьому написано, що це королевська земля. Бо це Канада. Вона незалежність отримала після Другої світової війни. Хто не знає, це Британська колонія. Кожний корабель це корабель королеви. HMS Formidable. Her Majesty ship – Formidable. Корабель її величності. В Америці по-іншому USS Enterprise. United States Ship Enterprise. І оця кугутня. Пішла там, я не знаю, їх помічники пішли на Вікіпедію, побачили, що Crown Land, і оце вони їм вже наговорили, і оце сидить нещастя. Шановний Олег, в цих питаннях я від своїх слів не відмовляюсь. Ти є нещастя неосвічене. Який 40% землі в Америці контролює держава, поясни мені? Де це взяв ці цифри? Звідки ти це викопав? Що ви там сидите і придумуєте ці страшилки? Про Ізраїль не знаю, не цікавився. Ізраїль взагалі виглядає як суцільна військова база, тому мені важко казати, що там державна, що там не державна? Ну я думаю, євреї з комерцією дружать. І дуже добре там знають, як їм правильно що зробити. Но Канада, не треба брехати, що 97% землі належить державі. Ні, вони в приватних руках. Дуже багато землі Канади є, як то кажуть, не органи. Дуже багато територій, в яких взагалі нічого не... Побудоване, нічого нема, там болота, там ліси, там замерзає, все, там тільки літаком. Літаком там продукти в сільпо привозять. Так зрозуміло? Літаком, як і на Алясці. Но це не означає, що ця земля вся державна. Де зручно жити, там люди давно вже придбали цю землю, обробляють і все. Но в тебе в тайтлі написано Crown Land. Королевська земля. Яку ти можеш, нікого не питаючи дозволу, вільно продати, вільно придбати? Іноземець може приїхати вільно придбати, вільно продати. Скільки ви будете вигадувати, скільки ви будете лякати людей? Якщо ви державної землі, якщо ми приберемо національні парки, які є заповідниками, такими як Гранд Каньйон, Тонто Нешел Форест, Єллоустон інші, якщо ми їх приберемо, так, вони є державними, бо це заповідник. Це держава охороняє, щоб ніхто там ні, не зробив нічого зайвого. Держава продає ліцензії на мисливство, От, вони наукові в Працівники все це вивчають, вони знають, от можна вбити там 200 оленів в цьому конкретному лісі. Тобто на цей національний парк вони видають 200 ліцензій мисливцям. Мисливці, хто перше замовив, або по інтернету, або там приїхав в офіс, Fish and Game, це комісіон, придбав, пішов один чи два ліцензії, значить, одного чи два оленя. Причому вказано, який вік повинен бути, які там рога повинні бути, і все таке. Так, так, да, це держава це робить. То це державна земля. Яку ти можеш, до речі, за копічану оренду заводити своїх корів, пан Олег, ви цього не знаєте. Ви цього не знаєте, бо ви сидите в своїх партійних офісах і щось там оце оце ви, щось там, оце обговорюєте, оце єдиним фронтом, оце ля-ля-ля тополя. А Рустам в цей час на коні. Справжньому, справжній кінь, да, чотири ноги, сідло. Збирав корів в Аризоні, допомагав Стену, Стен Демен у нас такий чувачок 68 років. Допомагав йому збирати е, нове це покоління худоби, яке пасеться в національному парку на державній землі, що дозволяється фермерам за якусь там мізерну взагалі плату. Бо уряд знає, що коли. Тваринки ходять, да, щось там об'їдають, щось там роблять, десь там покакали я вибачаю, то це нормально для біологічного, як би. Коротше, я зрозумів. Хто в Україні чомусь навчається, вони просто тікають. Я так, ну, я. Ну, я другого пояснення не розумію. Є багато фанатично відданих людей, які залишаються, мучаються там, бачать всю цю сірість. Це ж нормальний розум людини. Уявляєте, коли вони починають розмовляти про щось, де не так багато людей, але є спеціалісти в той галузі. І вони слухають цю маячню, оці страшилки, оце все розсусолювання. І я тепер уявляю, що вони відчувають. В цій країні, особливо коли знаходяться. Які 40% Землі у Держави Сполучених Америки? Та схамениться своєю брехнею? Ви знаєте, чому свобода має такі проблеми? Бо брехати треба менше. Треба зрозуміти, що брехня і український націоналізм це вода і масло. Вони не змішуються. Перестаньте брехати, перестаньте видумувати, маніпулювати, що я теж різновидом брехні. Починайте казати, як воно є. Досить мовчати про додаткові опції, які є у Солянина, і розказувати найгірший варіант, який тільки може статися. Так він станеться з окремими людьми. Но це не є статистично правильна картина. Коли ви перестанете брехати, я не можу це зрозуміти. Ви жити без цього не можете, чи що? Що це таке? Це наркотик у вас, чи що? Я думав сало. Загроза національній безпеці. І в Штатах запустили. В штатах запустили процес купівлі державою приватної землі, бо їм замало. В нас повторюся. 26% залишилося земель сільськогосподарського призначення. А вони ще то хочуть роздеребанити. Ну бо каса під пане, Олеже. Бо вони збагать... вони не мільйонерами, вони мільярдерами всі в один момент стануть. Тим більше будуть продавати ост -о оптом. Оце проблема. Пане Олеже, а все таки, давайте спробуємо трошки в формі. Гучні оплески і овечку крупним планом, щоб ну, партія з народом, а народ з партією. Добре, друзі, вже так багато часу це зайняло, вже 20, я не знаю, 20 хвилин цього відео продивилося, ви вже мене слухайте, я не знаю, 3 години. Знайдете відео, подивитеся. Ви почули мою думку. Якщо прибігуть якісь люди, які фанатично, просто віддані людині, це навіть не ідеї, просто людині і почнуть мене там принижувати, обзивати, ну, то то Тож їх втрата, а не моя, правильно? Я це більше, чесно кажучи, слухати не можу. Я дуже щаслива людина, що в мене нема українського телебачення, що на мене з усіх сторін це все налунає. Це просто капець. Я сподіваюся, я сподіваюся, що Зеленському вдасться зробити багато з того, що він планував і що він обіцяв народу України. Розочарування буде обов'язково, тому що українці за своєю психологією це люди, які дуже швидко чимось загораються і також швидко в чомусь розочаровуються. Це нормально. Я сподіваюся, що ця людина щось встигне зробити. Залежить, звісно, від якості його помічників і залежить від того. Що за ігри там відбуваються з якимись олігархами всім відомими? Що за ігри там відбуваються з такими злочинцями, як Аваков, і чим це все закінчиться? І чи не робить ця людина Володимир Зеленський катастрофічні помилки в інших місцях, конкретно те, що стосується правоохоронних органів України? На цьому дозвольте закінчити. Дуже довгий етар, виходить, і ми дійшли тільки до половини. Ну далі це слухати, просто я вже, чесно кажучи, в мене сил нема, бо ну, я не палати номер 6, я якби нормальна людина, знаючи американські закони, американські процеси, розуміючи, небезпеку, соціалізму, небезпеку, марксізму, комунізму. Знаю, що з цього вийде, куди воно йде. І, ну, боляче, боляче. Боляче. Я тепер розумію, що націоналістам, націоналістам навіть нема. Націоналістам рядовим, справжнім, відданим навіть нема куди прихилити голову. Дуже погано. Добре, дякую за увагу вам.